Ти мій улюблений інтерв'юер на Ютубі. Я уявляла себе. Отут. Ти преш як паровоз. Аліна, тільки ти ж не вдумай інтерв'ю давати. Тільки ти ж все не розкажеш. Коли публічні люди розходяться, хтось комусь зради. Я вважаю, що не варто лізти в ліжко, Аб'юз і все що завгодно. Не війна була причиною нашого розлучення. Я знаю причину нашого розлучення. Ще на новий рік лунали слова Я тебе люблю. Це дуже важка тема для мене. Розлючена. Розлучена. Розлучена. Пача яка, гра, слів. Я зараз вагітна. Я розповідаю про вагітність. Ти зараз вагітна? Це ж такий ексклюзив. Ніхто не має знати. Це мій маленький секрет. Що в своїй зовнішності ти змінювала? Я зараз перероджуюсь, я нова буду. Це плюс до впевненості. Моє тіло, моє діло, тому вибачайте. Мені Да. Америка, країна мрій. Звідки бабло? Грошей немає. Я живу у місті, яке входить в десятку найдорожчих місць для проживання в світі. Ти мене не питав, за що мене. Не люблять люди, але я думаю, що за простоту. Друзі, всім привіт! Це проєкт розмова, і є речі, які залишаються незмінними. Це те, що день змінює ніч, це те, що в добі 24 години, і те, що ведучий цього проекту, я Сергій Лиховида. І перед тим як дивитись це відео, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку величезний коментар, ви все це знаєте, але я вам все одно нагадую, напишіть. І якщо вам подобається наш контент, і ви хочете нас підтримувати, всі для цього можливі способи є в закріпленому коментарі. Я взяв і запросив на розмову Аліну Шаманську. Це було з першого дублю, Прикинь. який ти молодець, професіонал, дуже професійно. Аліна. Я дуже радий тебе бачити. Я дякую, що ти ексклюзивно погодилась пройти в Україні до нас на інтерв'ю. На розмову не так. хочу називати це інтерв'ю. Як почав з розмови, так хочу, щоб це була велика, об'ємна розмова про тебе, щоб глядач зрозумів, хто ж така Аліна Шаманська. І в мене перше запитання буде. Хто така Аліна Шаманська до переїзду в Київ? Як ти пригадуєш цей етап свого життя? Це дуже така дівчинка, яка багато мріє, мрійлива дівчинка, яка дуже сильно закомплексована, але з неймовірною вірою в себе. Я дуже пам'ятаю добре свій зелений коврик, як буде українською коврик? килимок, килимок в маленькій кімнаті. Я закривалася від всіх там. Лягала на підлогу і бачила себе в кадрі. Не знаю чому, тому що ніхто, в принципі, не міг навіть потенційно уявити, що це Аліна Шаманська з нашого класу, з маленького міста Немирова, який Київ, мені завжди казали. Але я в якийсь період вирішила нікому не розповідати свої мрії. Просто жила, ходила в звичайну школу, жила в звичайній, але в той же час прекрасній, дружній родині. І просто собі в Мріяла і знала, що в мене все в житті складеться в принципі, так як склалося. Я зараз тут сиджу, а, і в принципі, це те, як я собі малювала своє майбутнє, все здійснилося. Слухай, ти дуже правильно лягала на зелений килимок, тому що ті, хто працюють на телебаченні чи знімають для Ютубу, знають, що Зеленка завжди вирішує, так що ти не просто так лягала на зелений килимок. Скажи, 100%. як поєднується закомплексованість і впевненість в собі, як, а... як ці риси в тобі поєднувались? Це дуже цікава історія, напевно, що тому що, згадуючи себе тоді, я згадую цю таку шалену невпевненість. Я не просто була невпевнена і трошки закомплексована. Мені навіть було важко інколи говорити та посміхатися, бо в дитинстві я собі зовсім не подобалася. В мене були веснушки, в мене було курчаве волосся. Я не знала, що з ним робити. Не було тоді грошей, навіть там, на лак для волосся, на гель, щоб його якось вложити. Ну, я і не знала, що з ним робити, тому що не було тоді інтернету, телефону. Я така собі ходила, не впевнена в собі, ще й з жовтими зубами. В мене була жовта кістка. Це невеликий відсоток у світі є людей, які навіть коли чистиш зуби, все рівно залишається жовта кістка. До речі, наші шановні підписники. Напишіть в коментарях, можливо, в когось існує така ж проблема. Тож я навіть не посміхалася, уяви собі дівчинка, яка вже ніби трішки підросла, має мрію працювати на телебаченні, брати інтерв'ю в зірок. Не може навіть посміхатися щиро. Тому мені було всередині важко, але я собі вирішила, що я не маю нікому цього показувати. Тобто, ніхто не має знати. Це мій маленький секрет, що я себе не люблю. І коли я приходила у школу, я приходила з високопіднятою головою. Я не давала нікому і ніколи себе ображати. Тобто, я. Знаєш, ніби таким самообманом показувала людям, що я дуже люблю себе, і напевно, що моїм однокласникам буде дивно дізнатися, що та Аліна Шаманська, яку вони завжди називали гетьман, отаман нашого класу, ти така самозакохана, ти так себе сильно любиш. То шаманська, скільки в тебе любові до себе, це занадто. Тобто, люди навпаки думали, що я суперзверхня, що я надто люблю себе, але я приходила в ту маленьку кімнату з зеленим килимом і себе в якісь моменти ненавиділа. А ще в мене були два старших брати. Вони є, вони прекрасні, і саме вони мені вселяли віру в себе. Так як і мама, мама мені завжди казала, що доця, ти така красива, ти найкрасивіша, ти найрозумніша, в тебе все вийде. І брати, які боксери, які успішні в нашому місті, місто маленьке, і дівчата всі прям були закохані в моїх старших братів. Тому, коли вони мені говорили, що ти класна, в тебе все вийде, немає нічого неможливого», я реально вірила в ті слова. Тобто я себе не любила, але я вірила в слова, які мені говорила мама і брат Немає нічого неможливого. І коли у восьмому класі вчителька запитала, дітки, ким ви мрієте стати? Коли я піднялася і сказала на весь клас: я мрію бути телеведучою, я мрію працювати на телебаченні. Як ти думаєш, що відбулося в класі в той момент? Я думаю, всі дуже сильно сміялися. Ржали так, що просто ржали. І мені якось так стало неприємно, і з того моменту я нікому не розповідала про свою мрію. Мріяла, працювала перед дзеркалом в своїй кімнаті, вмикала музику, танцювала, уявляла себе на сцені а, і все. Слухай, а звідки тоді така шалена невпевненість? Якщо мама казала, що любить, брат казав, що ти все зможеш. Ну, Як правило, кажуть, що все з дитинства, часто так. це йде від виховання батьків, тут соціум на тебе так впливав? Ні, я просто об'єктивно. Себе оцінювала, я дивилася в зеркало без ілюзій. Тобто, мені мама каже: Аліночка, ти така прекрасна. Так, мама, дякую, але в мене є очі в мене є розум. І я бачу, що я об'єктивно не така приваблива, як мої однолітки. В мене там не такі груди, такі як вже в дівчат були на той час. В мене волосся не таке, я не знаю, що з ним зробити. Я одягаюся бідно на ринку в Немирові. В нас немає грошей на красиві туфлі, про які я мрію. І тобто, візуал сприйняття в мене, я вважаю, був очевидний і об'єктивний. Я розуміла, що для того, аби працювати на телебаченні, я ж не мріяла себе оту з кімнати одразу отак, от в тілі я чітко розуміла, що мені для цього потрібно зробити: відбілити зуби, навчитися доглядати за собою, навчитися правильно говорити і так далі. Тобто, я ну, хоча зараз я дивлюсь на свої фотки, і мені здається, боже, ну така маленька дівчинка. Ну чого ж я до себе так придавбувалась? Тобто, давай зафіксуємо, це так. не якийсь наслідок виховання батьків. Це не булінг однолітків і так далі. Це просто ти сама себе ввела в цей стан закомплексованості. Розумієш, я порівнювала себе з зірками світового масштабу. Я дивилася на той час на Ані Лорак і думала: ну я ж не така красива, як Ані Лорак. Ну як же я буду такою відомою? Я жаліна знемирова. Я тоді не розуміла, що ти можеш бути будь-якою. Головне, що в тебе в душі, що в тебе в голові, що ти несеш і транслюєш людям. Це я вже зрозуміла пізніше. А тоді я думала, що потрібно бути такою ж красивою як Ані Лорак, щоб стати зіркою. Слухай, це дуже цікаве поєднання ось такої самозакомплексованості, яку ти сама собі десь накрутила, так. і при цьому якоїсь шаленої впевненості і розуміння, що тобі треба робити в цьому житті. Ти навіть не уявляєш, наскільки шалено. Я інколи згадую те, що в мене було в голові, я ще й записувала на листочку. Я не розумію, де я брала ту шалену впевненість. Я не просто мріяла. Я чітко знала, що я буду в тому телевізорі, що я буду з тими зірками. Я навіть не допускала думки, що цього не буде. І я таке думаю, боже, як я нахабно мріяла? Ну, типу, нахабно мріяла. Я говорила: ну, коли ще ото з мене не посміялися, я виходила на клас і говорила там: так, я не знаю математики, але я буду, я буду зіркою. Але мені плювали в сумку. Тобто, я відкривала сумку один раз, я бачила там. Як це сказати, делікатно? Чужорідну, коли ти плюєш, слину. чужорідну слину, і навіть трішечки з примісю чогось ще харкотиня, угу. скажімо так, негарне слово. Але це було да, в моєму житті таке. Але я не сприймала то, що як щось, ну, типу, зі всіма таке робили. Тому, тому так. Тобто, але... більшість цієї закомплексованості це продумана сама собі На... закомплексованість. Напевне, що, але я думаю, що частково роль зіграла. Школа, тому що я не була супервідмінницею до восьмого класу. Я досить м -м, вчилася так. Тобто, в мене були трієчки в табелі. І, до речі, можливо, і це і дарувало мені якусь таку ще більшу закомплексованість, тому що я. Хвилювалася від того, що, наприклад, там я щось не вивчила, і я не знаю так круто, як знають мої однокласники. Що ти не ідеальна. Так, так, що я не така ідеальна, як ті відмінниці. Мені хотілося знаєш, більше знати. Але я була дуже творча. Я танцювала, я виступала на концертах, ходила після школи з тою маленькою валізкою, такою чимоданчиком коричневим. Музичну школу, коли всі дівчата йшли вже там з хлопцями, не знаю, гуляти. А я собі в музичну школу на танці. А скажи, ось про дівчат, які ходили на побачення, коли у тебе два старших брата oh. існує стереотип, що вони свою молодшу сестру дуже оберігають від цього всього, як у тебе було. Мене боялися усі хлопці, тобто підійти і познайомитися з Аліною Шаманською, це прям ну стремнувато. Ну типу, навіщо? Якщо можна відхватити? І я пам'ятаю, навіть телефонували додому. Там якщо брав трубку, мій старший брат, то вони просто її кидали, тому що боялися, що щось трапиться, тому що були прецеденти, коли мене ображали у школі. А це просто на другий день одразу школа збирається? Отак, от знаєш, натовп стоїть мій брат, стоїть людина, яка мене образила. ну там хтось вдарив, наприклад. Були такі історії, коли там, тебе хтось вдарив, обматюкав, ем, і оце стоїть брат, стоїть людина, яка мене образила, і починається розмова. Тоді були інші розмови. Якому за тебе постояти? Ти це відчували так, це чоловіче плече. Слухай, дуже а що за історія Акацією? З Акатією, Боже, це така прекрасна історія. Ми якось йшли з мамою. Я тоді ще була зовсім маленька, пам'ятаю, я їхала в візочку, і зі мною йшов мій середній, середній старший брат. В мене є брат, який старший мене на 6 років, а є брат, який старший, на 4 Олексій. І от ми йшли до бабусі в гості, я їхала на візочку і відчула такий приємний аромат прям Акації. І я кажу, мама, я хочу акацію, я хочу цю квіточку. Мама каже: ну, доця, ну таке високе дерево, ну як же ж ми достанемо тобі ту акацію? Я хочу акацію, я хочу акацію. Коротше, забула я за ту акацію: ми йдемо, йдемо, йдемо і чуємо якийсь хруст, страшний гул, і такий бабах. Просто щось, щось таке глухе, знаєш, глухий просто удар, тиша три секунди. І «уа! Ми розвертаємось, то мій брат з Веткою Акації для своєї улюбленої сестрички поліз на дерево, рвати акацію, зламав руку потрапив в лікарню. Тобто акацію дістав? Акацію дістав, а руку зламав. Але руку зламав. Да, але то була така любов. Знаєш, у нас досі супер прекрасні стосунки. І я досі знаю, що б не трапилось, вони мені про це нагадують. Ми Кожну нашу розмову по телефону, там чи в чаті вайбери вони кажуть: Аліна, ти ж пам'ятаєш, якщо не дай Бог тебе хтось образить, окей, ти в Америці, але в будь-якій точці світу під'їдуть пацани. Коротше, я тебе попрошу після нашої розмови сьогодні нічого краще, вайбер не пиши, або просто типа все ок, все норм. Ні, Вони дуже хороші, вони дуже добрі. Ми дійсно друзі, але вони за мене горою. Так скажи, ось таке ставлення братів, такий захист братів не призвів раптом до того, що в тебе ну доволі довго не було якихось стосунків з хлопцями. Так, коли... Звісно, звісно, призвів, тому що вони завжди мені говорили, що Аліна, ти маєш бути недосяжною. Найбільша цінність дівчини, ну, окрім там розуму, зовнішності, якихось мрій, це недосяжність. Тому що в стосунках не можна бути одразу там да-да-да, пішли, давай там, цілуватися, гуляти. А, ні, вони мене вчили оцієї. Цій манері поведінки, і в принципі так і сталося, в мене був перший поцілунок і перші стосунки тільки на першому курсі університету, в 19 років був мій перший поцілунок, і перші якісь стосунки, перше кохання. Я була досить пізньою. Мені здавалося, що коли до мене підходить хлопець, то навпаки круто буде, коли я скажу ні, разів 5. І от якщо на шостий. Він ще раз наважиться до мене підійти. Тоді, значить, він теж достойний. Він дійсно хоче мене добиватися, досягати. Це зараз я вже розумію, що трошечки інший світ. Але знаєш, я дуже вдячна за те, тому що я не пішла по Знаєш, є дівчата, які гулящі, скажімо так, дещо інший спосіб життя. Так, ну тобто, в них думки інші. Це ж не просто формуються стосунки з чоловіками. В мене сформувалася чітка. Історія про те, що я маю сама досягати успіху, що я маю сама працювати, що я маю надіятися лише на себе, на свої фінанси і не думати про те, що я вийду коли заміж, і мене отак от обіймуть, подарують мені будинок, машину, квартиру і будуть мене одягати. Ну тобто, в мене завжди була позиція, що я сама маю досягати успіху в цьому житті. Окей. Ось так. Тоді давай поговоримо ще трішки, щоб зрозуміти, як формувалася Ліна Шамаська. Не можна не запитати про батьків, так. що це були за люди, і як вони тебе виховували. Мам, ти знаєш, це мої друзі. Ну от реально, це були мої друзі. Мені заздрили усі подружки, коли вони приходили до мене додому. Вони кайфували від того, що мій тато, моя мама спілкуються з ними. Вільно, легко, не було нікого такого, знаєш, що ми там гуляємо, граємося і ой, ой, тихенько. Зараз папа прийде через 10 хвилин, там все-все розбігаємось. Ні, навпаки, приходив тато, створював ще крутішу атмосферу, дівчатка там вам музику може включити, камеру. Він дуже любив Суді, тільки камери з'явилися такі стаціонарні чи як маленькі такі okay. відеокамеру, сам собі режисер. Так, сам собі режисер. Папа в мене знімав усі концерти, усі випуски. Тому тато любив, і вчителі всі любили, ну що там Ігор прийде. Познімати, тобто він був оператором усіх наших подій. Він зустрічав з нами світанок, знаєш на одинадцятому класі, коли випуск хто піде з батьків, ну хто там дозволить пити, Бать, там ніхто не буде, не буде контролювати, хто там що й робить серед однокласників. Всі о класу, якщо шаманський піде, буде круто. Тобто він був нам великим другом, папа зі мною робив уроки. Мама готувала їсти, тому що троє дітей в сім'ї ще й батько, ще її батько жив з нами. Тому мама була дуже така, знаєш, вся в роботі, в прибиранні, прані думати, що приготувати, бо вона ще й працювала зранку до вечора. А тато був більше з нами. Він ходив на зібрання, шкільні, ну, коротше, це, це прям друг друг. А мама більше душа. А, хоча ми з мамою почали відверто спілкуватися, отак прям супер по душам, дві години на телефоні, вже тоді, коли я поїхала до Києва. Тому що увесь шкільний період я більше чомусь довіряла секрети татові. Я розповідала татові про усіх хлопців. Тато мені радив, що одягти на дискотеку. Тобто там я збираюся на дискотеку, ще потрібно було випросити, звісно. А потім не пам'ятаю, сидять біля телевізора: брати, тато, мама, я заходжу, кажу, так. Ось цей образ, так, подивіться, отак, отак, запам'ятали, так. Да. Іду переодягаюся так, оцей образ. Тобто всі прям голосували, обирали образи на дискотеку. Отака була атмосфера. Це була, я вважаю, класна атмосфера. Слухай. Атмосфера те, мрії. Те, що ти розповідаєш, це дійсно та сім'я, про яку можна мріяти, тому так. що ти знаєш, що далеко не у всіх сім'ях, так? І далеко, ось стосунки з братами не такі теплі, і з батьками дуже часто не знаходиться спільна мова. У тебе знову ж таки в цьому аспекті сімейному виглядає, що все було дуже гармонійно і, і дуже ну так знаєш, з любов'ю. Ти навіть коли розповідаєш про братів, про батьків, я розумію, що ти виховувалась в атмосфері любові, такої справжньої. Дружньої сім'ї це важливо зрозуміти, щоб розуміти, яка ти людина, і як як відбувалась ось той період життя, який нас найбільше формує, бо як не крути, мені здається, до 18 закладаються дуже базові, дуже ґрунтовні речі, які ми потім просто вже розвиваємо або не розвиваємо в собі. Але я маю тут сказати, що не все було так ідеально, щоб глядачі не думали, що прям супер все ідеально. Там, звісно, були сварки, звісно, брати між собою сварилися, чубилися. звісно, чубилися, і мама стату там не завжди була супер така екологічна атмосфера, і мене сварили за оцінки. І ну тобто було купа таких ситуацій, але вони настільки зараз здаються мені мізерними, бо та любов батьків вона це все перекриває. Але в нас було все. Господі, і крики, і сварки, і все на світі. Ну все як Тому... має бути. Головне, як ти згадуєш про це зараз. Так, і що мені брати, я дуже дуже добре пам'ятаю, що і тато в якийсь момент, і брати казали, де да яка з тебе ведуча? Да не будеш ти ведучою. кажу: Ні, я не кажу. Ти погано вчишся, підеш прибиральницею працювати. Коротше, ну Тобто, в мене було це все так само, як ага, і у всіх. Ага, бачиш. тобто все все ж таки вони теж повпливали так. на те, що ти така на зеленому килимку, а я вам доведу. Звісно, тобто, і вони, і школа, так. і якщо ми говоримо, тобто це не зовсім до кінця був прям тільки твій самонакрут ось ці коментарі від рідних і від однокласників, вони теж додавали ось цього перцю, знаєш, в твоє бажання всім довести. І дуже часто, до речі, ось це бажання довести, воно є мотиватором. Бо так. інколи люди ламаються під цим всім. А ті, хто трішки сильніше, вони все сприймають як типу такий пуш. А я вам доведу. От ми трішечки і розкупали звідки це в тобі. Це було взагалі головна моя місія. Я навіть не знаю, чого я хотіла більше стати телеведучою чи довести вчительці, однокласникам, братам, батькам, що я. Можу, ну мені вчителька з фізики казала, будеш двори підмітати. <смітна> так що ми з тобою десь тут були в схожих схоже по Тільки я її не планував доводити, що я крутий чувак. Розумієш, <смітна> я планувала. Я, я пам'ятаю, що я якось йшла вечором вже пізно з музичної школи і знала, де живе моя вчителька. Світилося вікно. Як зараз пам'ятаю цю картину: вікно, телевізор, диван, і я так заглянула. Дивлюся, моя вчителька з історії сидить з родиною, дивиться телевізор. І на той час вона от дійсно мене чомусь не любила. Я не знаю, з чим це було пов'язано, ну прям не любила мене відверто. А, і я така йду, думаю, так, колись ти будеш сидіти на цьому дивані і в цьому телевізорі ти будеш бачити мене. Сто відсотків так буде. Я прям лягала спати, закривала очі і бачила цю картину. Ця вчителька сидить на тому дивані і дивиться мене, що вона зараз відчуває мені. Це сталося. Я тебе зараз запитаю. Дещо складне запитання в контексті цього всього. Так. Я знаю, що твоя мами 5 років тому не стало так. і не стало через хворобу. І знаю, що батьки приховували від тебе певний час мамину хворобу, але теж знаю і розумію, що про це важливо поговорити, тому що, на жаль, не ти одна і не ваша сім'я єдина, хто стикається з такими ситуаціями життєвими, і про це варто говорити. Розкажи, що трапилось про це однозначно варто говорити. Я хочу так зараз навіть звернутися до людей, які, в яких у друзів, наприклад, помер хтось з батьків чи з рідних. Тому що зазвичай люди бояться запитати, бояться про це говорити. Але я скажу, що я щаслива, коли мене запитують про мою маму, тому що я дуже люблю свою маму. Я її обожнюю і говорити про неї, коли ви говорите про людей, яких вже з нами немає, вони живуть. Таким чином. Тому, будь ласка, питайте мене про маму, говоріть зі своїми рідними про людей, яких немає. Повірте, це, це дуже важливо. Моя мамочка, от без перебільшення, найкраща людина, яку я знала у цьому світі. І всі люди, які її знали, так само підтвердять мої слова. Вона ні з ким ніколи не сварилася. Вона, навіть якщо її ображали, вона могла закрити очі і промовчати. Вона якась була супермудра. Альтруїзм в неї був присутній. Коротше, вона була дуже доброю, щирою, яка найбільше у цьому світі любила своїх дітей. От Діти для неї головне, мама не купить собі нічого, всі гроші віддає дітям. Ну, Альтруїзм з приводу дітей прям 100%. Я поїхала вже навчатися в університет. Я була вже, якщо я не помиляюся, на третьому курсі. І я щось запідозрила в маминому голосі: от щось якось я вирішила запитати: мама, в тебе окей зі здоров'ям? І вона затихла, каже: да-да, доча, все окей. Тобто я зрозуміла, що щось не так, і почала допитувати. Не знаю чому, але ось ось так: от в один момент, в один дзвінок, мені здалося, що щось не окей. А потім брат подзвонив, каже: Ви знаєте, ну, до, до нас з братом старшим я бачив маму в Вінниці, Вінниця це обласний центр поряд з Немировим. Каже: Бачив маму в Вінниці з папою, і вони, ніби мене побачили, і від мене втікли ну коротше, не зупинилися. Щось ми почали запідозрювати. Потім виявилося, що моя мамочка хворіла вже два роки на онкологію рак грудей і приховувала це від нас навіть операцію, лучову терапію, усі хіміотерапії. Коли ми вже потім згадували, мама каже: Я лежу в лікарні, там дуже багато людей на хіміотерапії, на ліжках лежать. Каже, дзвонять дзвонить телефон, і Наталочка це розповідали її люди, які лежали з нею в палаті. Дзвонять до мами. Мама така: Ало, Аліночка, Аліночка. Як там? що ти клас? Ну, тобто, це я, я не знаю, як вона це все витримувала. Її мучили страшні болі. Але вона не хотіла своїх дітей засмучувати. Вона не хотіла переривати моє життя. Я вже працювала тоді на телеканалі Тоніс, була вже ведучою. Мама дуже за мене раділа. Але вона не хотіла, щоб щось було мені не окей, щоб я засмучувалася. Це був, звісно, жах. Це був крах всього. Ну, типу, це та історія, коли з під ніг йде земля, і ти не знаєш, що робити, ти не знаєш, чим допомогти. Хочеться зробити все, а інколи, на жаль, ти безсильний. Пам'ятаю дуже цікаву історію. Ми приїхали на Пасху. У нас традиція була приїжджати в Немирів на Пасху усією родиною. І я помітила перед тим, як приїжджала, що в мами щось не так з волоссям. От в неї якесь волосся трошечки. Жорстке, таке, не такий колір. Кажу: мам, що ти тебе так невдало пофарбували? Мама каже: да ні, ніби все окей. І, значить, Ми приїжджаємо на Пасху, привозимо мамі подарунок. А, мій брат дарує мамі фен для волосся, а я дарую мамі фарбу круту там, з Києва для волосся. Як потім виявилося, що мама вже на той момент була повністю лиса, вона ходила в перуці. перуці. І вона каже: ну, ми з папою дуже ржали, коли ви поїхали від ваших подарунків, тому що фарба для волосся і фен якого немає. Вони настільки все на позитиві сприймали. Це не було якогось ну воно було горе перманентно ну, в мені і у всіх. Але це настільки, мама взагалі жодного разу не казала, що вона хвора. каже: я не хвора, я не хвора, не кажіть, що я хвора. Слово рак ніколи в житті не звучало в нашій родині. Мама не хотіла його взагалі озвучувати. Тобто вона жила, вірила, що вона видужує на 100% казала: все, мене нічого не болить, мені окей. Кажу: мама, ну як же ж ну, не болить? Розкажи, в мене нічого не болить, доця, все класно, все окей, уяви собі. Тобто, мама показала мені своїм прикладом, що можна бути сильною, навіть тоді, коли ти знаєш, що ти помираєш. Потрібно брати від цього життя все. Потрібно насолоджуватися. І інколи, коли мені важко, я згадую свою маму і думаю, так, я не маю права здаватися, я не маю права сумувати. Тому що в мене є приклад, в мене є моя мама, яка неймовірно сильна. Скажи: ось коли ти знаєш, що близька людина дуже з великою вірогідністю може померти, і ти живеш з цим відчуттям, так. коли настає момент втрати. Ну, так не можна казати, але завжди себе там, десь спілкуючись з друзями, запитуємо, як краще, коли втрата близької людини відбувається раптово і миттєво, чи коли ти до цього можеш підготуватися? Морально? Ну так, звісно, підготуватися до цього просто неможливо. Я останній рік жила з. Ну я прокидалася десь у четвертій ранку. Напевно, що щоночі і з таким холодом всередині, тобто цей біль він. Переростав у фізичний моральний біль, переростав у фізичний. Я прокидалася, прям мені було холодно всередині. І я така: так, моя мама жива, не жива, я набираю, і коротше, це люди, у кого рідні хворіють онкологією, вони мене зрозуміють. Але я точно скажу: от мене зазвичай питають, як, як ти пережила, як це пережити. Я кажу, Боже, люди, будь ласочка, не думайте про себе в цей момент, як вам пережити, як вам справитись зі своєю боль'ю. Не думайте, це не ви вмираєте. Вмирає ваша близька людина. Зробіть все для того, щоб ваша близька людина була в комфорті, щоб їй було класно. Не сидіть, не плачте, не нийте, які ви бідні. Ви не бідні, бідна зараз інша людина. Тому. Будь ласка, зробіть фотосесію. Я дуже шкодую. Я дуже шкодую, що я не зробила цього. Ну, коли, коли це відбувається, в тебе знаєш, як все мутно, і ти не дуже добре координуєш свої думки, свої дії. Якби повернути час назад, я б зробила фотосесію сімейну. Роздрукувати, щоб потім портрети красиві своєї мамочки. «В мене немає фоток взагалі. Ну тобто, блін, вони якісь там невдалі, темні. Фотосесію. Запишіть з мамою інтерв'ю. Я шкодую, що я не записала з мамою інтерв'ю, тому що в пам'яті є таке, знаєш, зараз не знаю, я чомусь все забуваю, мало що пам'ятаю. А от просто візьміть аудіо або відео, запишіть на телефон про ваше дитинство. Запитайте в мами, мама, а як ти мене народжувала? Мама, а як ти там мене виховувала? Чи кормила ти мене груддю? Ну, от такі якісь моменти, які потім. Дуже будуть корисні, коли ви будете виховувати своїх дітей, тому що мами не стало, коли Артурчику було 10 місяців. І я навіть не встигла розпитати детально: мама, а от зараз рік він пішов, як було в мене, як я робила? Тому що, коли я була маленька, ну, мене не цікавили ці питання, коли я не була мамою. Коли я стала мамою, я зрозуміла, що як багато я в мами не спитала. Тому інтерв'ю. От просто сісти і годинку поговорити по душам. А коли тобі важко вмикати і переслуховувати, тому що мама таким чином буде далі жити. І здійснювати мамині мрії. Якщо хоче вона полетіти в Париж, нема грошей, пофіг. Ідіть в борг, позичайте, беріть кредити, звозіть маму в Париж. Вам прожити ще все життя попереду. Ви повернете той борг. Зробіть все для людини, яку ви любите. Дякую я дякую тобі за те, що ти настільки відверто про це говориш, про це дійсно варто говорити. І я хочу до наших підписників звернутись: цінуйте час із близькими, не втрачайте цей час, бо зараз нам вкотре ця повномасштабна війна показала, що сім'я, родина, наші близькі люди це найцінніше, що в нас є, а все матеріальне це просто це просто повітря і просто попіл. Я один дуже момент. сумую за мамою. Я так сумую за мамою. Це такий сум, ну неймовірний. Мені так хочеться з нею поділитися. Знаєш, те, що в мене були. Інколи просто мене питають, яка твоя мрія? От я найбільше в житті мрію, щоб мама мені прислала на вайбер ку просто сердечко і там доня, як я тебе люблю. В мене збережена переписка з мамою. І коли мені важко, я заходжу в ту переписку і читаю, як вона мені писала, як вона там Артурошка, мій коханий внучок, мама, Аліночка. Ну, коротше, дуже сумую за мамою, мені дуже сильно її не вистачає. І про онкологію варто говорити, про смерті рідних варто говорити, тому що люди мають розуміти, що вони не одні в своєму горі. У тих, які втратили своїх рідних, тим більше зараз на війні. А також потрібно допомагати. Я хочу сказати, що зараз, звісно, ми повинні всі донатити на ЗСУ. Ми повинні допомагати нашій армії. Але що ж робити з хворими дітками, з дорослими? Потрібно так само не забувати і про ці збори, і допомагати. Так, і ми сьогодні в кінці нашої розмови обов'язково розкажемо про наш збір. У нас це вже традиційна історія, так. але про це трохи згодом. Одне додам про так. маму, щоб закінчити цю історію. Бо дійсно дуже багато людей питають, як пережити. Обов'язково піти до психолога. Обов'язково, я перший рік втратила. Ну, я дуже шкодую, що я цього не зробила. Тому що зараз я згадую маму, хоча і з болем, але з такою вдячністю. Я згадую її з добром, з теплом. Я вдячна їй дуже сильно за виховання, за любов, яке вона мені дала. Тому люди, які переживають біль втрати. Намагайтеся трансформувати своє горе у вдячність, у велику любов, що вона зробила для вас доброго, який ви щасливий в цьому житті. Я дуже щаслива, щоб в мене була така мама. Одна на мільйон. Тому я згадую їй дякую і передаю мамочки привіт. Я вірю, що вона десь поряд. Я теж в це вірю, і дякую ще раз тобі за цю щирість. Друзі, ми ненадовго перериваємо розмову з Аліною шаманською, бо у мене є інформація, яку я більше не можу від вас приховувати. Око та повернись живим передали нашим військовим усю партію кулеметів. Тобто бригади тероборони отримали 200 крупнокаліберних кулеметів, а це дуже потужне підсилення для нашого війська. Нагадаю, що кулемети це саме та зброя, яка з легкістю косить ворожу піхоту, і саме цим зберігає життя бійцям ТРО. А ще круто, те, що проект ще не завершився, а всі кулемети вже у наших військових. Це мотивує долучатись до проекту ще більше, адже його ефективність помітно навіть не озброєним оком. Тому наполегливо запрошую залити повний бак пульсом всіх, хто дивиться цю розмову. Ну тобто, спочатку, додивіться, а потім одразу на око. Адже ми продовжуємо озброювати ТРО до зубів. А якщо у вас немає авто, вихід також є. Залишаю посилання на спецрахунок, поверні живим в описі під цим відео. Око за око. А тепер давайте дивитись розмову з Аліною Шаманською. Далі. Давай так? про тебе. Тепер скажи, будь ласка, ти вже казала про жовту кістку. Казала, казала зуби. Щоб, та? зуби та. Казала про те, що десь там у дівчат в школі бували і більші груди, і так далі. далі. Я плавно підвожу до теми, що в своїй зовнішності ти змінювала. Так багато чого. Що тебе цікавить в першу чергу? Ну розкажи, от просто. Зуби, no, зуби. найперше. Бо це про, найпомітніше. Так, оскільки ще раз скажу, що я оцінювала себе об'єктивно, тому що я щиро вважала: так, якщо я буду отакою повною, якщо в мене будуть жовті зуби, ну який сенс сти на телебачення? Коли ти візьміть мене в кадр? Ні, я розуміла. Так, перше це зуби, тому що наша посмішка, звісно, от посміхнись, будь ласка. Я захоплююсь <сміх> твоєю посмішкою. Дякую. Дуже краси. Скажи це допомагає, допомагає. роботу так, однозначно е, і додає впевненості. Раніше я сміявся так. Я <рив> <а. рив> так на всіх фотках Тепер хорках. всі 94 зуби. <рив> — Це дуже круто. Тому перше, що я змінила, зуби. Цікава історія, але я не знаю, чи є час розповідати. Ти знаєш історію про зуби. Про зуби. Ну давай, спробуй коротко. Одразу скажу, що я нікого не агітую робити змін. Я сама просто відповідаю за своє тіло, моє тіло, моє діло, тому вибачайте. Я зробила ринопластику. Я видалила комки біша, тому що мені здавалося, що моє пухке обличчя дуже дитяче. І завжди, до речі, коли я там хотіла на якусь програму стати ведучою, мені говорила Аліна, ну в тебе таке дитяче обличчя. Тому я пішла, видалила комки біша. Знаєш, що це таке? Ні, ну ти показуєш, я вже розумію, що це десь ось тут. А коротше У ти мене в... вони є. В тебе є. Тобі теж можна видалити. видалити. <рес> ну я подумаю, я не спішу з комками Хай будуть ні, ти гарний в тебе все окей. Дякую. А, значить, от. <гум> а, ага. Всередині роблять маленький надріз у щічці. Е, якщо поцікавитися анатомією її обличчя, то там е, ось такі мішечки жовті, і там жир, Прямо от такий мішечок жиру десь, бачите? Ага. От такий, отакий. В кожного є він е, е, у, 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 у щічках. Надріз, витягнули жирочок з тієї і з тієї. І все її обличчя за півроку стає більш е, ось таким, от, ну типу. Виразним угу. а, далі ринопластику я сказала. Далі я зробила собі блефаропластику, якщо воно так називається. Мені коли робили ринопластику, мені лікар порадив, що якщо вже робимо операцію, загальний наркоз, а давай-ка ми тобі видалимо ще мішечки під очима. Інколи блефаропластику видаляють ось ці на вище. До речі, в мене теж є проблема на вище на віко. Але я удачу не буду. Ну. Да, я не буду. Мені, мені окей. До речі, мене все влаштовує, нічого більше робити не буду. Бо зараз будуть писати в коментарях, що ти ще, це неможливо зупинитися. Ні, я вже Зупинилася. Коротше, ось тут от були такі, е, як вони називають, теж жирові ну, відкладення. Класичні мішечки. Мішечки, так. Під так. Mm -hmm. Мені їх видалили. Це досить теж проста операція, оскільки вже був загальний наркоз, надрізається от під очком, витягуються. Е, ось це. Зробила зробила хейлопластику, оскільки я Скільки не хотіла... слів для мене. Хейлопластика, да. mm -hmm. це взагалі крута операція. І не хочу, щоб це виглядало агітацією знову ж таки. Да? Зараз напишуть. Коротше, надрізається ось тут от. У мене, до речі, якщо придивитися, є шрам, надрізається, зрізається шматочок шкіри, і оця губка чуть-чуть піднімається а, вищою, робочою, вищою тобі, виразнішою. Так, типу. виразнішою. Я дуже боялася і не хотіла збільшувати собі губи, щоб не виглядати неприродньо, як ото качечка. Всі ми знаємо ці фоточки, качечки. Я хотіла, щоб було природньо, але трошечки, щоб збільшилась губка. Тому я зробила цю операцію. Підняла трошечки губу, а потім через рік ще й вколола. <риклад> <риклад> я хотіла трошки збільшити об'єм, але я вважаю, що я реально виглядаю досить природньо. Мені здається, що якби я не розповідала, що я робила стільки пластичних операцій, ніхто би не сказав. Я Про більшість навіть і не знав, що таке роблять. Що таке Ради, існує. Що, це в щоках тут якісь в мене мішечки, тут мішечки. А виявляється, воно там все є. І ці слова для мене нові знов ж таки. Ми нікого не агітуємо, просто розповідаємо. Просто розповідаємо. це. це твій комфорт. Ти так. з кожною такою операцією це плюс до впевненості. Так, ти що, Я настільки кайфую, господи, я на цю ринопластику йшла як. На свій день народження новий рік і Пасха три в одному. Я придбала собі нову сукню, кружевну білу а, туфлі нові червоні, там за 200 гривень. Ну кажу, так на операцію що... йшла? Да. Так, я приходжу в красних туфлях, все, і лікар такий дивиться на мене, типу, ну супер. кажу, зрозумійте, в мене свято. Я зараз пере перероджуюсь, я нова буду. Тобто дуже залежить від того, як сприймає людина. Якщо ви сумніваєтесь, типу там або робити, або не робити. Або, а може, зроблю, а може, ні, боюсь, наркоза. Все, не робіть, це не для вас. Я хотіла і сприймала це як свято і переродження. І так і сталося. Навіть мамочка моя, яка дуже любила доцю, до речі, перше, що я зробила перед ринопластикою, я позвонила до батьків і кажу: мам, ти мене народила, ти мене любиш. Тобто, ти мій творець, ти мій Бог. Тому... «Ти Вправі вирішувати, чи можу я змінити. Я просто дуже люблю, знала, що вона скаже, «да», але я це так кажу. Маніпулятор. І я кажу: мамочка, якщо ти скажеш не роби, я не буду робити. Мамочка, як завжди, сказала доця: роби так, як відчуває твоє серце. Якщо ти хочеш, роби. Звісно, я тебе дуже люблю, такою, яка ти є. Ти в мене найкрасивіша. Але якщо хочеш, роби. І коли я зробила, мені, брати, мама, навіть вона там вже роки пройшли, вона така. Як все-таки добре, Алінка, що ти зробила ринопластику? Ну тобто, якщо навіть мама оцінила, бо дехто писав на, на телеканалі, ходили слухи, що, типу, за, за спиною мене називають Шаманська Майкл Джексон. Що вона з собою зробила? Вона як Майкл Джексон. А я така кажу: блін, так це ж честь, Майкл Джексон, ви що, я його обожнюю. Так що це комплімент. Скажи, ринопластика доволі дорога процедура. Я так розумію, так. що ти її зробила не вчора і не тоді, коли у тебе були вільні гроші на це, а ти, напевно, ще О. десь на початках. Це робила звідки бабло? Е, в мене не було бабла на ринопластику Взагалі, я жила в той момент на десь 3 тисячі гривень на місяць, напевне. Але дуже мріяла. А коли я мрію, як ти вже зрозумів, усі мої мрії мають здійснюватися. Ти знаєш, в мене якось так завжди працював мозок, що я бачу кінцеву ціль, я кажу: так, воно буде точно. Що мені потрібно зробити для того, аби це відбулося швидше і взагалі відбулося. Грошей немає. Викреслюємо, що ще потенційно я можу зробити, щоб зробити ринопластику? І сіла собі думати. Е, так, багатого кавалера в мене немає і ніколи в житті не було. Ніхто ніколи не дарував мені ні машин, ні квартир, ні якихось там чогось неймовірного. Бо я ж все сама, мені не треба, яке. Спасіба. Коротше, не вміла. Сильна і незалежна. Не, Сильна, незалежна, так. Ну коротше, не було такої людини. Та навіть якби була, я б ніколи в житті не сказала, любий, може, ти мені гроші на ринопластик?» ну, Тобто, це в системі моїх координат взагалі такого не може навіть існувати. Mm -hmm. так, так. Коротше, і, і да, швиденько розказати. І що я собі придумаю? Думаю, так, я працюю на телебаченні, телеканал Тоніс. А як би було круто, щоб ми цю операцію показали на телеекрані? Це ж такий ексклюзив. Reality. Типу реаліті типу реаліті. До речі, ще тоді не було такого. Це вже зараз. Він сті там в прямому ефірі. Роблять собі операції, народжують. тоді. Такого не було. Я думаю, вау, клас, це буде ексклюзивно, оскільки я нічого не приховую, оскільки люди і так будуть бачити, що я зробила цю ринопластику. Я ж не буду приховувати, якщо в мене реально ніс зовсім інший. Тобто я про це скажу. То чому б про це не показати і не розказати, як це відбувається? Тому що багатьом людям це дійсно буде цікаво. Мені, наприклад, було б цікаво подивитися такий матеріал, щоб потім розуміти, чи готова я до цього чи ні. Тому я приходжу до директора нашого телеканалу, кажу, в мене є ось така ідея. А, ви не проти, якщо ми це покажемо в моїй авторській програмі? Він вау, клас! Ти що, реально на це готова? Це дуже сміливий крок. Кажу, так, я на це готова. Він каже, але грошей в нас немає. Типу, Ми спонсорувати це не будемо. Каже, не проблема, ви готові це показати в ефірі? Так, я отримую так, вибігаю, така єс, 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 бо в мене ж далі був план. А я шукаю найдорожчу і найкращу клініку Києва, назначаю собі консультацію. Приходжу на консультацію, йду по коридору. Нагадаю, що я дівчинка, яка одягається ще з базара, вже тоді на вокзалі київському. Іду, така іду, мраморний, просто мраморна підлога, ці зеркала. Я потрапляю просто в якусь магію. Там сидять дівчата ось такі, ось такі блондинки, шанелі, там версачі. Ну, тобто для мене це був такий, знаєш, світ трошечки інший. Я така, ну, типу, мені трошки соромно було там взагалі навіть знаходитись. Думаю, боже, зараз подивляться, на мене хто це взагалі що це? Ми тут такі модні, красиві. Ну, коротше, я заходжу до пластичного хірурга і кажу: в мене є мрія, я мрію змінити ніс, зробити ринопластику. Але а, ні, я навіть не сказала йому, що в мене грошей немає. Я одразу прийшла, кажу, в мене є для вас суперпропозиція. Я працюю на телеканалі, телеведучою. На телеканалі Тоніс. Де є... ще так. таке показати, як не на Тонісі, в ті часи. Mm. І в мене є суперідея. Я пропоную вам зробити операцію в ефірі. І давай. Він каже, давай. Кажу: ну, ви робите безкоштовно, а я вас рекламую в ефірі телеканалу. Він, а давай. І я така, Yes. Тобто, я отримую безкоштовну операцію та ще й Забезпечую собі повну безпеку, тому що ну, хірург не буде робити аби як на камеру на всю Україну. Тому я така, я і тут себе забезпечила спокоєм, зроблять мені класно і показала ексклюзив. Звісно, було дуже багато. Тут навіть хейту не було, там такого не існувало, напевно. Ну, коротше, я таке зробила. Такий Бо воно про... десь є в мережах. Слава Богу, я попросила вже його видалити. Тобто, ми це не побачили. Ви це на жаль не побачите, чи на щастя. І взагалі таких ситуацій в моєму житті було досить достатньо. Наприклад, я хотіла. Обслуговуватись теж в суперкрутих клініках, апаратні процедури, косметологія, грошей не було, тому що чомусь люди звикли вважати, що якщо ти працюєш на телебаченні, журналістка, в тебе дуже багато грошей. Це хибна думка, грошей не було. Тому я дуже часто використовувала свої знання і вміння. Я реально писала у Фейсбуці, в салон, ну там, наприклад, салон, я пишу: Доброго дня, мене звати Аліна, я журналістка. Я хочу до вас ходити на процедури. Знову ж таки, грошей на них немає, вони дуже дорогі. Кажу, я пропоную вам провести майстер-клас для ваших співробітників, тому що вам потрібно ну, давати інтерв'ю. Знаєш, тому косметологів тоді брали інтерв'ю, і вони кажуть, Окей, я приходжу, роблю процедури, а потім в один день збираю всю команду директора клініки, косметологів і кажу, так, працюємо. Тобто я робила майстер-класи, вчила, як давати інтерв'ю, як не боятися камери, і такий бартер. Слухай, це ще раз підкреслює твою рису. Що для тебе пофіг, що Абсолютно. там відбувається, ти преш як паровоз до своєї кінцевої станції. Давай тоді. Ну хотілося б побачити, звісно, продукти, які тоді видав ефір канал Коніс, але ти кажеш, що це неможливо. Ну, можемо тільки пофантазувати. Так, останнє фінальне по цій темі змін це всі зміни. Ти нам всі про всі зміни сказала. Ніби да. Ніби на ще кісточка на нозі, ну це окрема тема розмови, але теж там якісь легенькі маніпуляції відбувалися. Ні, там була велика така серйозна операція на як вона називається? Ну видалення кісточки, кісточки на нозі. Ну це скажімо так, ноги бачать менше. Так. А ось все, що стосується зовнішнього вигляду репрезентації так, себе, ну, ніби все ніби все, і і тобі ось в цей момент, коли ти всі ці штуки зробила. Ти повністю собою задоволена, ти прийняла себе такою, яка ти є, і ти тобі кайфово в цьому стані. Так, так. Я і Фу. тоді себе приймала, просто знала, що я можу бути кращою. Окей, супер. З цим розібралася. Тоді давай дуже коротко, як Аліна Шаманська, яка так довго мріяла про телебачення, лежала на зеленому коврику, зробила купу маніпуляцій, щоб бути в кадрі перфектною, так. ідеальною, красивою, оцінює свою кар'єру на телебаченні. Ти знаєш. Я не можу сказати, що я зробила феєричну кар'єру на телебаченні, тому що я впевнена, що тут в коментарях будуть писати, хто це така. Я ні разу її не бачив на телебаченні. Ну тобто, я розумію, що я не стала як Катя Осача, чи не знаю, хто ще у нас є. Я просто ще не знаю, хто її. О, Алла Мазур Леся Нікітюк зараз. Багато Леся шовили. Нікітюк. Тобто я не можу сказати і очевидно об'єктивно, що в мене не було такої кар'єри і таких досягнень. Але це ще частково пов'язано з типом мого характеру, з моєю душею. Тобто я була креативною, я була дуже роботяща, я працювала, я змінила багато телеканалів. У мене стаж роботи на телебаченні більше 12 років. Телеканал Тоніс, своє авторське шоу, телеканал Інтер соціальне ток-шоу, телеканал «1 плюс 1» Я починала з плюсів два роки працювала, правда, там на розшифровщиці була, але це ж це теж плюси і це теж великий досвід. Телеканал ICTV. І вже на ICTV, коли в мене був свій авторський проєкт 55 за 5», це таке екстрене інтерв'ю з зірками. З е, політиками, до речі, воно на Ютубі, Я нещодавно гуглила, і там реально по мільйону, по два мільйони вони набирали в Ютубі. І коли вже я була на ICTV, от тоді почався такий зріст е, кар'єрний. Мене почали впізнавати на вулицях, мені почали писати листи. І тоді пішло все вверх, тому що мені вдавалося робити інтерв'ю хороші вони набирали високі рейтинги. Але потім на тому ж інтерв'ю, в тому ж проєкті я познайомилася з чоловіком, вийшла заміж, завагітніла і завершила свою кар'єру на телебаченні. Але е, мені здається, що в мене був шанс, не мені мені не здається, я впевнена, в мене був шанс стати телезіркою 100%, якби я була е, більш, знаєш, безсовісною. Тому що я робила інтерв'ю супер ексклюзивні. Мені декілька зірок чоловіків зізнавалися про те, що вони зраджували своїм жінкам. В мене ридали, плакали на інтерв'ю. Люди мені довіряли. Але що відбувалося після інтерв'ю? Мені Дай поступа... я вгадаю. Давай, просили вигадаю. вирізати ці моменти. Саме так. Те, чого не будеш просити робити мене, ти. Так. бо ти знаєш, як це. Звісно. Ну, Тобто, мені телефонують і кажуть, будь ласка, я розказав, що я зраджував дружині. Я не знаю, я так тобі довірився. Будь ласка, виріш. Ну, якби я була сукою останньою. І мріяла тільки ну, кар'єру. Ну, звісно, якби таке інтерв'ю виходило в світ, я б була відомою. Тому що в мене зірка за зіркою зізнавалися в чомусь ексклюзивному, а потім просили вирізати. Тому це світ не бачив. Я обрала спокій. Тому що якби я це зробила, я б себе ніколи не пробачила, якби я це робила. Ну, тобто, я могла б це робити і стати відомою. Але моя. Душа мені не, не дозволила інше виховання в мене. Ти в 17-му закінчиш кар'єру на телебаченні, я знаю, що в тебе ще до того, як це, скажімо так, стало мейнстрімом, була думка, була, може, навіть спроба виправ мене, якщо я не правий, створити шоу на Ютубі. Але щось пішло не так. Так, було а, в 2017 році, Артурчику було вже місяців шість. Я зняла свій авторський проект на Ютубі, який називався Мама. Коли я народила дитину, я зрозуміла, що це дуже актуально цікаво. Я почала розвивати свій блог в інстаграмі і зрозуміла, що це дуже на часі, тому що мамусі, які народжують, їм реально треба підтримка. Їм потрібно бачити і чути історії, які поє... подібні до них. Їм треба їх треба підтримувати. І от я вирішила створити проект на Ютубі. Про жінок, які стали успішні виключно після того, як народили дитину. Я хотіла підтримати матусь, дати їм якусь віру і показати на прикладах успішних людей, що все можливо, дитинка це навпаки класно, не потрібно забивати на себе, розвиватися, працювати і так далі. Я записала пілот з Оленою кравець. Вона мені відкрилася, вона розповіла мені про Свої два викидні, вона розповіла ту історію, яка ще ніколи не звучала в інтернеті, і я вірила в той проєкт. Але потім я його змонтувала, показала своєму чоловікові, режисеру, людині, якій я довіряла і яку я вважала найріднішою, найближчою у своєму житті. На той момент він сказав, що мені ще поки не варто запускати цей проект трошечки слабенько, трошечки непогано, але можна краще. Мені здається, що ти ще не готова, і потім за декілька місяців помирає моя мама, і усе це в комплексі мене зупинило. Протягом п'яти років я мріяла це зробити, але я все-таки не наважувалась, тому що то дитина, то чоловік. Я віддавалася повністю родині, блогу. Я не повернулася працювати на телебачення, хоча мене дуже кликали. Але я думаю, так, я маю обрати ту роботу, яка дозволить мені бути вдома з дитиною з чоловіком, але типу творчу. Ну от саме блог мені всьому допоміг. Я була вдома з дитиною, але працювала. Дивно, що так ти, Аліна Шаманська, яка так хотіла про телебачення, у якої вже був так. досвід телебачення в певний момент між вибором повернутися на телебачення і бути сім'єю, все ж обираєш сім'ю, а не ось ту якусь шалену мрію, яка вела тебе так багато років. Це без варіантів, цікавий був вибір, цікавий. без сумнівів. Родина для мене. На першому місці мене не цікавить ні кар'єра, ні гроші. Якщо в мене є родина, яка любить мене, з якою мені класно, то я завжди оберу родину. І okay. на той момент я її обрала. Але безумовно я не могла б там стати лише домашньою працівницею і мамою. Я робила блог, я працювала так само, просто онлайн. До 24-го ти, якщо я не помиляюсь, була однією з найвисокооплачуваніших блогеринь, блогерок, блогериць так. Інфлюенсер. Сказала, в Україні. Так. Про які суми йшла мова на місяць? Ти знаєш все по-різному, тому що кількість замовлень, скільки я встигала, не встигала. Ну, от я можу сказати тобі про свій. Найбільший результат, який я пам'ятаю, типу мій топ. Я прям вирахувала. Це було 40 тисяч євро на місяць. На місяць суто на блозі. Так, це в мене був такий місяць. Але в той місяць я запустила свій онлайн продукт, продавала свій курс. Дуже багато мала контрактів, амбасадорство, а не просто реклама в інстаграмі. А так і заробляла ну я не знаю, ну десь ну за сторі тисячу доларів. Мене коштувала одна сторі тисячу доларів до війни. І я могла не те, що могла, я відмовляла дуже великій кількості. Тобто, все було, скажімо так, в фінансовому плані дуже добре. Перфектно як змінилася ситуація після початку повномасштабного вторгнення? Ну, перший місяць не працювала взагалі, тому що зрозуміло, чому не працювали бізнеси. А потім потрішки бізнеси почали продовжувати свою роботу, продовжували замовляти рекламу, і звісно. Кількість рекламних інтеграцій і їх ціна змінена. Ем, я не можу сказати тобі напевно, що на 50%. Я можу прямо сказати, отак все впало десь на 50%, Якщо сумувати, той факт, що ти зараз ну більшу левову частину життя живеш в Америці, теж повпливало. На кількість реклами і відповідно на рівень заробітку. Звісно, тому що люди хочуть рекламу тут і зараз. Поки дійде до мене в Америку, то, можливо, той товар вже не буде в наявності його. І тому, звісно, з цим непросто. Але я вважаю, що, і, в принципі, доводжу це, якщо ти хороший блогер, в тебе є напрацьована вже якась база клієнтів. Ти будеш заробляти гроші в будь-якому куточку світу. Моя помічниця збирає посилку десь там раз на три тижні здоровенно присилає мені в Америку, і там десь 20 товарів, умовно, 20 реклам. І я собі. Рекламую далі, тобто замовлення є. Я дуже щаслива, що мені досі довіряють і люблять, і замовляють. Тобто, все окей, але не так яскраво, звісно, як би це було в Україні. Безумовно. Констатуємо, десь 50% Це те, наскільки все змінилося. Так. І скажи, будь ласка, ну я завжди цю фразу повторюю: тисяча доларів в Україні і тисячу доларів в Америці. Це різні тисячу доларів. І не кажи те, що зараз в тебе є завдяки твоєму блогу, це достатньо на те, щоб. Жити в Америці. Ми про життя в Америці поговоримо пізніше. Просто так ні. Угу. Е, дивись, я вже протягом п'яти років живу виключно за гроші, які заробляю на своєму блозі, і досі я витрачаю гроші і заробляю тільки на своєму блозі, і мені їх вистачає на життя в Америці. Так, але це інший рівень життя. Абсолютно, тут би за ці гроші я відчувала б себе королевою, принцесою з прибиральницею з нянями, з водієм. Ну, а там ні. Поговоримо про те, як ти відчуваєш за себе в любки. Америці за ці гроші. Так. Ще так. один е, момент змінився після 24-го. Ти повністю перейшла на українську мову. Так. Ти була російськомовною блогеркою е, і спілкувалася російською в паблісіті. і в приватному житті, я так розумію, так само я Не жаль. Кожного гостя фактично запитую, бо так складається проти мене рідко сидять ті люди, які від дитинства говорять українською. Частіше це люди, які змінили свій погляд щодо мови. І нехай мені пишуть в коментарях, скільки можна, скільки mm -hmm. можна, скільки треба, стільки буду питати людей так. про це рішення, так. про цей перехід. Наскільки воно було свідоме, наскільки воно було миттєве, і наскільки воно важко чи навпаки легко тобі далось. Дивись, взагалі з народження я суржикомовна, не Вінницька область, суржикфере. Тато в мене був російськомовним, він взагалі з Росії родом, до восьми років він жив там, потім він переїхав. А мама, звісно, україномовна. Тобто я з дитинства чула дві мови, і я, в принципі, потенційно могла розмовляти російською. Коли я приїхала в Київ, вступила до університету, мені здавалося, що буде дуже круто, якщо я буду розмовляти російською, і справді так сталося. Мене такі вау, ти так круто розмовляєш на русском. кажу, да, я розмовляю на русском. Тобто я свідомо перейшла на російську, бо я вважала на той час, що мова моя, якою я розмовляю, суржики українська, то мова села, і це безумовно було присутнє. Оце дурнющий стереотип в моїй голові. Тому я намагалася говорити російською. Але звісно, хто говорив українською, ми з ними говорили українською, хто російською, я переходила на російську. Далі, коли я пішла на телебачення, там була українська і російська, так само мікс. Ну, звісно, в кадрі я працювала українською. За кадром ми теж іноді переходили на русський. Потім я вийшла заміж. Мій чоловік, екс-чоловік з Запоріжжя, в нього російськомовна родина, і я якось піддалася. Мені здавалося органічно хвилі російської мови, і вдома в нас лунала от 5 років виключно російська мова. І дитину свою на свій превеликий жаль я вчила розмовляти російською. Мені дуже з того сумно. Зараз я намагаюся це змінити. Виходить. Важко виходить, тому що тато розмовляє російською, і мій син не розуміє: а а чому, якщо мій папа говорить на русском, я дожен говорити на українські українською. Я наймаю йому викладача. Він займається по два-три рази на тиждень українською. Я з ним розмовляю українською, але йому дуже важко, тому що він зараз навчається в американській школі. Він вчить і англійську. І українською. Я розумію, що давити і тиснути на нього не треба. Я не хочу, щоб це було, щоб в нього виникала агресія до української мови. Я хочу привити йому любов до української мови. І перше, що має бути, звісно, батьки мають розмовляти українською. Я намагаюся. З приводу блогу почалася війна. А які варіанти? Ну, типу, звісно, українською. Але я пам'ятаю, що навіть перші два тижні я ще вступала в конфлікти з підписниками, бо вони мені говорили, ріна, перейди на А коли мені його так. Перейди перейди, я така ні-ні-ні. Але потім я зрозуміла, що ні. Ти що? Ну, тобто, в перший місяць війни в мене ще були навіть сумніви, а зараз в мене сумнівів немає. А ось дивись: в контексті того, що ти зараз за кордоном, а там багато наших людей, мова так. для тебе стала індикатором так. важливим аспектом життя, що ти говориш українською. Як бути? Бо я знаю, що в Штатах, особливо ті, хто виїхали не після 24-го, а далеко до. Ну, для них це питання не настільки гостро, і mm -hmm. от як там, наскільки для тебе це важливий індикатор зараз? Мені дуже сумно, мені страшенно сумно, що в американському супермаркеті умовно я не можу розпізнати, чи то росіянин, чи то українець, тому що мова лунає скрізь російська. 90%. це така рідкість зустріти україномовну людину там, українця. Тому що дійсно вони переїхали давно, вони з дитинства розмовляли українською, вони не відчувають потреби там взагалі трошечки розмите поняття і війни, і українська, російська, і сприйняття. І інколи на концерт Моргенштерна можна піти. Інколи можна обслужити, наприклад, волосся пофарбувати, так, майстру для волосся, і росіянину. Бо що, якщо я не пофарбую це волосся, не піду на концерт, я ж не зупиню війну. Ну тобто, у них отаке сприйняття, це дуже сумно, але, на жаль, я. Ну, я можу тільки транслювати це в своєму блозі. Я не можу там бити себе в груди, сваритися з кожною людиною. Ну, це, на жаль, ніяк не змінити. Тому мені сумно, і звісно, інколи я російською мовою, я не буду тут розказувати, що я така свята та Божа. Я приходжу до подруги своєї, і я так інколи грішу і переходжу на російську мову. Окей, але давай зафіксуємо позицію щодо мови. Вона зараз. Має бути однозначною, чи ми далі займаємося цим дайте час не все так однозначно, а це мова батьків і так далі. Чи тут дискусії вже все ось півтора роки повномасштабного вторгнення бути не може? Є чітка однорідна позиція, і її треба просто нарешті прийняти. Дивись, я вважаю, що не варто лізти в родину, лізти в ліжко, лізти на кухню до людей, які живуть. Але що стосується публічного простору, публічні люди усі без виключення повинні розмовляти українською мовою, робити контент українською мовою і бажано спілкуватися. Але що відбувається вдома за зачиненими дверима, будь ласка, я вважаю, що не маємо права туди лізти. Ну а що в супермаркеті, а на вулиці, мені неприємно, мені неприємно чути російську мову, але повір мені, вона звучить ще тут, ще якось плюс-мінус. А коли в Америці. Ти реально не розумієш, чи то росіянин, чи то українець. Мені неприємно, але я ж не буду. Я, я не підтримую цю історію, а обслуговуйте мене українською. Я, ну, тобто, я без агресії. Я без агресії. Mm -hmm. Типу, я не вступаю в конфлікти, якщо хтось мене обслуговує російською мовою. Мені неприємно так. Я, е, знаєш, нещодавно почув від одного товариша е, приклад такий цікавий. Він каже: а... Ось є країна поруч, називається Білорусь, mm -hmm. де також доволі лояльно ставилось до російської мови. Запитай, скільки відсотків білорусів зараз знають білоруську і скільки спілкуються білоруською. Oh, yeah, там I фактично втрачена мова. І якщо там нічого не зміниться, mm -hmm. то через покоління два, три максимум. Вона буде втрачена остаточно. Тому коли наводять приклади, а ось в Ізраїлі говорять арабською, так. або там є країни мульти, ну, мультимовні. Угу. Я завжди тепер буду говорити про Білорусь і наводити цей антиприклад. Це дуже крутий антиприклад. Ну погодь це про це я мало погоджуюсь. хто задумується. Так. А просто у цілої нації так, фактично втрачена мова. Так. Ось до чого це може призвести. Добре, про тему мови поговорили. Не можу не обійти. Стороною тему твоїх стосунків так. з Русланом, ти сама вже про нього згадувала, тривали вони плюс-мінус 6 років, і трошки більше 6 років. Так я стежив за тобою в соцмережах і бачив, що не знаю, виправ мене на момент повномасштабного до чи після, ви опинилися в Сполучених Штатах разом. Угу. На той момент ви там опинилися як сім'я, як подружжя? чи вже Ну, Ви вже знали, що ви не будете разом і просто виїхали як батьки Артура. Ні, ми були як сім'я. Ви виїхали туди, зрештою, як сім'я. Тобто розкол і те, що сталося далі, трапився вже на американській землі. А, ні, розкол трапився раніше, але це не можна назвати прям повноцінним розколом. А, але думати про те, що це не моя людина, я почала десь на Напевно, що на п'ятому місяці вагітності, але це були такі просто дзвіночки. А потім було багато різних ситуацій, коли ну, взагалі у кожної родини бувають ситуації, коли ви сваритесь, коли ви замислюєтесь. Замислюватися більш детально про, саме про розлучення і розрив стосунків я почала десь за два роки до війни, більш серйозно за рік до війни. І ще до війни так само я про це думала. Ну, тобто, стосунки так були не найкращі останнім часом. Але я намагалася їх все-таки полагодити. Я працювала з психологом, я шукала в собі причини. Дуже багато шукала в собі причин, намагалася щось в собі змінити. Тобто, я реально хотіла працювати, бо як ти вже зрозумів, родина для мене на першому місці, для мене смерть родини і розлучення. Я не знаю, що, що буває страшніше. Для мене це дуже важко уявити, пережити. І я це все болісно. Я не сприймаю все так, а Боже, перший, другий, третій. Ні, в мене є дитина. І я мріяла, щоб моя дитина жила жила в повноцінній родині. Мені страшно навіть уявити, як це отак от не буде. Ну, тобто я ще це навіть повноцінно не прийняла. Тому я намагалася зробити. Все, що від мене залежить, і працювала над цим. В період війни ну так було, були різні ситуації. Ми розходилися. Я їхала від Руслана якось вночі з сумками із Артуром. І казала все. Ну, типу, ось це вже все. Через два тижні мене повертали. Казали, що давай ще спробуємо, все буде добре. Ну, тобто, було ось таких от моментів як там, Качельки да? декілька, декілька разів таке було і в Америці. Але ж ми жили разом, звісно. А ще на Новий рік, 2023, ми зізвонювалися по відео і лунали слова: Я тебе люблю. Скажи ось: Америка побут, зміна обстановки, відсутність роботи. Не знаю, напевно більше в Руслана, тому що твоя робота, ми вже зрозуміли, дистанційно може існувати. Його робота все ж була підв'язана під Україну зйомки шоу. Сценарії, ну тобто, вся творча робота була в нього тут. Так. Воно вплинуло на вас ось цей переїзд. Остаточно він став цією вирішальною крапкою. Ти крапку. знаєш, от для мене взагалі, я, мені дійсно важко збагнути, чому люди розлучаються під час війни. Я розумію так, що оголюються всі почуття, що ти розумієш, що тобі залишилось там. Ти не знаєш, скільки тобі залишилося, скільки ти ще будеш жити. Сьогодні прилетить, не прилетить, і ти робиш те, що ти давно хотів зробити. Тобто, я в принципі розумію. Розумію, чому так багато людей розлучаються, але я все ж таки маю такий тип характеру, що я навпаки в такі моменти хочу об'єднуватися з людиною, ціную більше і розумію, там, можливо, варто щось пробачити, можливо, треба ще намагатися щось склеювати. Ну і Та важко було. Руслану було дуже важко так? без роботи. Він дуже творча людина, коли творча людина, режисер. Актор залишається без роботи, він дійсно переживає дуже непростий час. І я це дуже добре розумію і аналізую. Що так само, ну, звісно, все впливає, моральний стан, все, все, все разом, відсутність роботи. Так, тобто однієї конкретної причини немає? Ти про розлучення? Угу. Причина розлучення? Ну знаєш, як часто люди фантазують, особливо коли публічні люди розходяться, угу. ну там дуже легко накинути варіантів. Угу. Перше найпопулярніше хтось комусь зрадив. Угу. Це однозначно. Перші думки. Угу. Друге, там не знаю, аб'юз і все що завгодно. Ну а третє, це вже от фантазії такого комплексного характеру. От, війна, от не зійшли там, не змогли це вивести і так далі. Тому тут хто як для себе описує, хто які фантазії навколо цього будує. Ну, я тобі точно скажу, що не війна. Ну, тобто, не війна була причиною нашого розлучення, це точно. А, я знаю причину нашого розлучення, але поки що на даний момент свого життя я не готова нею ділитися. Ти мені поза кадром зізналась, що ти неочікувано для себе, ну, не заплановано зустріла, власне, Руслана. Так. І можливо, якби ти його не зустріла, ти поділилася з нами, тим, що там всередині десь. Я думаю, хочеться а. теж про це поговорити. Але ти сказала, що зараз з поваги до нього ти цього робити не будеш. Саме так. Справа в тому, що коли ти знаходишся там одна з дитиною, твою голову в твою голову приходить дуже багато різних думок, образ, і в якийсь момент. Мені набридло навіть що мені, я пам'ятаю, що от тільки це все сталося, в публічному просторі вже прозвучала інформація, що ми не разом, і мені одразу з деякі подруги почали Аліна, тільки ти ж не вдумай інтерв'ю давати, тільки ти ж все не розказує, не розказую, не розказую. Ну ті, хто чуть-чуть в контексті те, що було за кадром, тільки ти ж не розказує інтерв'ю. Така да, да, не буду. А потім сіла і думаю: а чому це ми живемо в СССР? Тобто ми будемо мовчати, що відбувається за кадром, розповідати, яка в нас тут красива інстакартинка, як ми всі уанлау, такі прекрасні, ні, цього не буде. Це не СССР. І розповідати, це ж не те, що ти розповідаєш, і ти хочеш когось там закенслити, образити, накликати на нього хейт. Ні, в моєму випадку я свідома людина. І коли я буду це розповідати, а я буду це розповідати, тому що я. Маю відповідальність так само перед своєю аудиторією, і я маю своїм прикладом показати і розказати, як не треба. Хай на моєму прикладі люди зрозуміють. І я вважаю, що це важливо, але не зараз. Дивись, весь мені не подобається приказка Сор із не виносять. Коли ти публічна людина, ти маєш нести часткову відповідальність, і це не говорить про те, що я маю там брудну білизну діставати і демонструвати, розповідати прям якісь там супер деталі і нюанси. Ні, абсолютно цього не буде ніхто не дочекається. Але говорити про те, що я пережила по своїм відчуттям. Мені хочеться і я буду це робити, але тоді, коли я буду сама до цього готова, є декілька нюансів. Перший це я до цього ще так зрозуміла, що не готова, тому що знову ж таки, коли я сиділа в Америці, мені здавалося, що от зараз я приїду і все, я готова про це говорити. Піду на інтерв'ю, ось до тебе і розкажу або до Маші Єфросиніної, і можливо ця розмова відбудеться. Але потім, коли я випадково зустріла Руслану, я побачила його, я відчула його стан і я подумала, що я цього робити не буду, тому що я не хочу вбивати його ще сильніше. Я маю на увазі, що він зараз переживає дуже важкий період в своєму житті, напевно, що найважчий. І я як людина, яка досі вважає Руслана рідним. Ну, типу, він моя рідна людина, він батько мого сина. Ми досі офіційно у шлюбі. І, ну, типу, доки я з ним офіційно у шлюбі, да, почнемо з цього, ніяких подробиць не буде. А я, власне, хотів поцікавитись, що означає найважчий період у своєму житті. Ось він переживає найважчий він період. Він переживає житті. найважчий період у своєму житті. І я не хочу, аби моя розмова, моя відвертість його добила, скажімо так. Тобто мені я не хочу говорити там мені його шкода, тому що жалість це я не думаю, що хтось мріє, щоб хтось його е жалів чи жалкував. Але е мені не хочеться робити йому ще гірше. Ти маєш на Хоча... увазі. Це не найгірший період, це не тільки та або взагалі не в контексті розлучення. Це в контексті його особистих ну, моментів. Так. Там того хейту, з яким він так. зіштовхнувся, музики, яку він видавав в ефірі, і фідбеку, який він отримав. Ти зараз це маєш. На я увазі. маю на увазі комплекс Комплекс почуттів, комплекс подій, які трапився в його житті. Тому я вважаю, що я ну не те, що мені не хочеться. Мені не хочеться ще більше робити йому боляче, Опер. але з іншого боку, десь в якихось моментах він заслуговує на те, аби я розповіла все, що трапилося за кадром. Але не зараз. Я вважаю, що і він, і уся його родина, уся його рідня мають бути мені дуже вдячні за те, що я тримаю таку позицію і що я мовчу поки що. Окей, okay. я не з тих інтерв'юєрів, які коперсаються у брудній білизні. Я запитую рівно до того моменту, до якого гість uh -huh. готовий говорити. Тому і тут я тебе далі тиснути не буду. Ти сама будеш готова, ти через якийсь час сама про це розкажеш. Те, що зараз ти готова сказати, ми від тебе почули? Я тобі вдячний за цю відвертість. Слухай, ти про батьків і про родину згадала так. інколи в таких ситуаціях складних родина, батьки зокрема стають таким ікс-фактором, який знаєш, десь там поговорить. Ми з сином поговоримо з невісткою, поговоримо, десь допоможемо їм знайти цей баланс. Ваші історії, батьки? Ну, наприклад, та про батьків Руслана зрештою запитаємо, якось вони в цю історію вписувались, чи вони просто прийняли сам факт? І все, які взагалі у тебе з ними склалися стосунки? Це дуже важке питання і дуже важка тема для мене. Як би за так тобі сказати? Оце та історія, про яку я сказала, що я не готова ще розповідати, бо там історія комплексна, не тільки про Руслана. Я після розлучення. Написала а, дідусям Артурчика не в одному, там в одному дідусі, у другому, тому що у Руслана є ще досі дідусі, бабуся і батьки. Я написала, що щоб не трапилося між нами з Русланом, у нас у вас є Артурчик, він вас любить, і ми будемо дуже раді, якщо ви будете йому телефонувати. Я завжди відкрита. Телефонуйте. Тобто, щоб там не трапилося, знову ж таки, про що я ще не готова розповідати. Я вважаю, що онук. Дитина не має відчувати це на собі, тобто, має бути спілкування. Тому я зі свого боку сказала, що, будь ласка, телефонуйте, дитина відкрита, я відкрита до спілкування. Вони телефонують? Мені ні. Перші два місяці ні. Але потім, потім відбувається така ситуація, що, наприклад, тато Артурчика говорить з Артурчиком. І каже Артурчик, я зараз покладу слухавку, і зараз до тебе позвонять дідусь дідусі бабуся. Тримай. Дідусі і бабуся дзвонять Артучку. Тобто вони просто уникають прямого контакту з тобою. Я не розумію, чому. Ну, так, мені боляче, буду говорити відверто, тому що я думала, що буде зовсім по-інакшому. Я думала, що все інакше. Але, як виявилося. Мені хотілося б, знаєш, зберігати якусь людяність, якийсь контакт, тому що це наш син Артурчик. Він нас досі об'єднує. Я вважаю, що ну не можна так. Я вважаю, що можна було б поговорити і зі мною в тому числі. Ну, дивись те, про що ти кажеш, те, що я чую від тебе, бо завжди, як ти знаєш, в журналістиці треба різні сторони чути. Я чую зараз тільки твою сторону. Все виглядає дуже по дорослому, дуже по свідомому. Типу, стосунки дорослих це дорослі, дитина це дитина, ось так. доступ. Бо часто дуже мами навпаки забороняють, ні з ким не дають спілкуватись. Тут, навпаки, ні, від ні, тебе ні, йде повний що? доступ. Вже Абсолютно. питання, чому відбувається саме так, як відбувається? Ну, можливо, я колись про це розкажу залишимо поле для діяльності іншим інтерв'юерам. Скажи з розлученням, власне, ну давай так. Це ще не розлучення офіційне. Давай це будемо називати розставання, розрив. Ну інша якась конотація. У тебе вийшли жіночі власне курси, та жіночий так, проект так, так, онлайн. Я правильно розумію, що це була така певна сублімація, ну угу. тобто твого болю, який все ж був. Цим фактом спричинений, а я вирішила трансформувати свій біль у користь. Я зрозуміла, що дуже велика кількість жінок переживають подібне, розлучаються масово у війну, і їм потрібна підтримка, яку вони не отримують. Тому що в публічному просторі ми звикли, що ми отримуємо факт розлучення, але ніхто глибоко не розбирає почуття. Жінки в той момент, особливо жінки з дітьми. Я вважаю, що це дуже важлива і актуальна історія. і Жінок потрібно підтримувати і говорити. Публічні люди мають це робити. Тому я вирішила зробити онлайн-продукт, онлайн проект, який підтримує жінок, не лише в розлученні, а просто дуже багато жінок загубилися, не знають, що вони далі будуть робити. Ми живемо усі в такому підвішеному стані. Тому я вирішила. Не страждати самостійно, десь там з пляшкою. Вина із серіалами. Я просто. Не маю можливості це робити, тому що я живу одна з сином, і я маю показувати сину приклад адекватної мами. Я не можу дозволити собі впадати в депресію, ридати, страждати. Що мене рятує? Мене завжди рятує і рятувала робота. Тому я завалила себе такою кількістю роботи, що в мене навіть не було у цей період найскладніший. Думати про розлучення, думати, розбирати там якісь о Боже, як мені зараз, я просто встаю, думаю так що мені потрібно сьогодні зробити? Це, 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 о Боже, я не встигаю, в мене зйомки, в мене тето і тето, і тето. Тому я зробила для себе корисну історію і дуже корисну історію для жінок. Це продукт по жіночій силі, називається коло шаманської, де купа експертів допомагають жінці зрозуміти її стани, навчити її любити себе, зрозуміти, що ти сама можеш бути собі опорою. І коли я навіть створювала, цей курс з експертами, з психологами, я працювала над створенням продукту. Я і сама брала з того дуже багато корисної інформації для себе. Я дійсно ще раз впевнилася в тому, що кожна дівчина може бути опорою сама собі. Вона має бути собі опорою, вона має любити себе, вона має займатися своїм здоров'ям, своїми мріями, своїми цілями. Якщо не для себе, то бодай для своїх дітей. Скажи, не прилітав? Хейт, мовляв, от і на розлученні вже заробляють гроші. Розлучилась зразу курс, одружиться, буде новий курс. А ще там щось схуднула ще один курс. Не було ось такого фідбеку. Всі прям сказали: молодець Алінка, ми так чекали цього. Ти знаєш, якщо прослідкувати історію мого життя, то в принципі по життю я роблю те, що до мене дотичне. Тобто я не стала художницею, бо там це було модно. Я Якщо відчуваю там, я зараз вагітна, я розповідаю про вагітність. Ти Зараз вагітна? Я зараз не вагітна. Умовно <рес> я вагітна, я розповідаю ванонс. Да? Я вагітна. Я вагітна. Ми розповідаємо про вагітність. Я народила дитину, створила проект Мама на Ютубі, бо це актуально. Я розлучилася, я відчуваю в цьому зараз свою актуальність, і саме цю інформацію в цьому ключі я зараз можу бути корисна людям на цю тему. Тому ну про які про, про, про яку історію може бути мова. Про хейт був в коментарях. Там деякі люди писали, але я ж не сприймаю. Ну Тобто це мене не стосується. У мене взагалі історія з хейтом дуже така дружня. Я вважаю, що якщо є в мене хейт, значить я популярна і успішна. Якби в мене його не було, то я б, значить, була нікому не цікава. Для мене це цілком окей. Тому якщо хтось навіть писав, то ну окей, хай собі пише. Я отримую таку кількість великих подяк. Від дівчат, що вони перебувають будь-які гидкі повідомлення. Тобто цієї зацикленості на тому, що тебе хейтять, немає. Ти до хейту ставишся доволі філософськи, Типу, класно, що він є. Без, Без цього ти не популярна персона. Взагалі, я навіть намагаюся інколи відповідати. Я вишукую якесь там гадке повідомлення, я відповідаю і ще й можу опублікувати, тому що такі повідомлення набирають найбільшу кількість переглядів. Мені шкода інколи цих людей, тому що я прекрасно розумію, що їм погано в цей момент. Людина, який добре, яка кайфує від себе, яка кайфує від цього зображення в зеркалі. Ну, не напише мені: там, О Боже, Аліна, ви відфотошопили фотку, ви ж спортом не займаєтесь. А я така, блін, там немає фотошопу. Ну, коротше. До хейту в тебе абсолютно нормальне ставлення. Слухай, як думаєш, багато буде хейтерських коментарів під цим випуском? А за що? Я ну, а, давай проаналізуємо, за що в цьому випуску може бути потенційний хейт. Напишіть в коментарях. От за <с <с що в... ви можете нас захейтити? Байт От на за коментарі, що... знаєш, як це модно. Та ні, ну блін. Я, я проста людина, не знаю. Я якось хочу, я не хочу нікому вгодити. І мені здається, це така риса, яка. Е... За яку мене люблять люди? Ти мене не питав, за що мене люблять люди, але я думаю, що за простоту. За те, що я можу поєднати автомобіль порше, сільотку тараньку в тому порше. Тому що я хочу тієї сільотки і тараньки, і мені не соромно показати, що це не устриці з просеко. Тому я щиро розповідаю і про ті ринопластики і про те, що я відчуваю, бо інакше, навіщо йти в публічний простір, якщо ти не можеш бути чесною? Ну, дивись, почитаємо потім після випуску, а давай. зараз давай поговоримо ось давай. про що. Для багатьох життя в Америці казка, мрія, рожеві окуляри, супер, так. просто Америка країна мрій. І ну, от коли бачиш, що ти в Америці, ще й там, де ти є, це західний Каліфорнія. берег, Каліфорнія, ну, Кайф, зловила Бога за бороду, інакше не скажеш, як воно насправді? Я мріяла жити в Америці і. Я здійснила свою мрію. Ну, мені ж не можна мріяти про щось таке, що б я не хотіла потенційно, щоб здійснилося, бо я тобі щиро кажу, що здійснюється все. Я надію мрілила... помрі, щоб це відео набрало <говорит> мільйон переглядів. Я дуже про це мрію. Котики, будь ласка, лайкайте, робіть репости, пишіть коментарі, навіть хейтерські, але щоб було більше семи слів. <говорит> давайте <говорит> <говорит> треба підтримувати українців і людей, які створюють якісний український контент. Я обожнюю розмову твою. Обожнюю. Дякую. О, Боже. Дуже приємно. Тому я прям. Я, до речі, коли дивилася розмову в Америці, сиділа на дивані я уявляла себе отут. Так що я уявляю, що війна закінчиться. Все. Вона теж закінчиться. Все, на тебе надії великі. Так, так, так ось, ти в Америка. Америка. Я мріяла жити в Америці, коли я вперше туди потрапила. Це взагалі був мій перший закордон от просто літак і одразу в Америку. А я побачила, що там зовсім інше життя там зовсім інші люди. Мені так сподобалося, що я в Америці інша, тобто, от. Ті мої веснянки і курчаве волосся, яке мене завжди тригерило, в Америці раптом стало Wow, it's so cute! It's very nice! Wow, you look so gorgeous! І я така, блін, клас. Я, тобто там люди прямо говорять, на вулиці тебе зустрічають. «How, how are you? Your name? «Oh my God, nice shoes. І ти така, блін, клас. Тобто, я, Відчувала, що я себе відчуваю по іншому в Америці. Мені це дуже сподобалося. І Інший рівень життя, все навколо класне, все просте. Ти можеш зайти в магазин Шанель в звичайному одязі. На тебе не подивляться. Отак, от. Тебе нема грошей, щоб тут щось купити, як на базарі інколи в Вінниці. Так, от У нас нема грошей на ці джинси. Коли ти питаєш, скільки джинси коштують, і ти йдеш просто як обісерана запущеною головою. То в Америці такого не було відчуття, там всі якось рівні. І мені так сподобалось, що я приїхала до України, кажу: Мама, брати, тато, я буду коли жити в Америці. Всі такі доця, ну знову ну як? Коротше, окей, і я поставила собі мрію. Думаю, так, але ж я мріяла бути телеведучою. Що ж мені робити? Чи Америка, чи телеведуча, і я собі ставлю, значить, за мету: якщо я після закінчення університету за рік не стаю телеведучою, я збираю сумки і їду жити в Америку. Все, от я поставила собі такий ультиматум. стала телеведучою, я за півроку після закінчення університету в Америку не полетіла. Стається війна. Полетіла. Просто це єдина країна, де б я могла жити в кайфі, окрім України. Тому ні про яку Європу мова не йшла. Мені чомусь не моє. Життя в Америці кайфове. Я не скажу, що я розчарувалася, я не скажу, що мені там некомфортно. Я кайфую страшенно від того місця, де я живу. Я живу в, в місті. Я не знаю, як так випало долею. Але я живу у місті, яке входить в десятку найдорожчих місць для проживання в світі. Там живуть оранжкаунті мі... в світі. В десяток там живуть мільйонери, мільярдери, будинки по не знаю 50 мільйонів на березі прекрасного океану. Корона Дель Мар чисто ідеально. Всі супермаркети Америка буває різна. Америка буває брудна, Америка буває кримінальна, з бомжами. Це Лос-Анджелес. Я живу під Лос-Анджелесом, це ніби як кончезаспа в Києві. Так uh -huh. сприймається океан 10 хвилин від мене. Ну просто все безпечно шикар для дитини, тому що я думала в першу чергу про безпеку дитини. Це перше, про що треба думати, коли приїздиш в Америку. Про те, щоб було багато парків, щоб було чисто, не кримінально. Тому я обрала не саме Лос-Анджелес, а під Лос-Анджелесом. Прекрасна школа. Так от я насолоджуюсь від того, що я отримую, що я бачу навколо себе, бо я мріяла прокидатися. І бачити пальму. Я чомусь шалено закохана в пальми, не знаю, дуже люблю пальми. Океани, мені це все подобається. Тому від клімату завжди тепленько, завжди сонечко. Каліфорнія прекрасна тим, що уяви собі, в 4-годинній доступності автомобільній ти можеш зустріти океан з пальмами, пустелю, гори засніжені снігом. І просто горе. Тобто усі е, природні явища, да, ну, тобто, погодні умови в 4 годині доступності на авто. Природа унікальна, кайфова. Тому я насолоджуюсь цим. Але ось те, на що я чекав, завжди але. має бути але, але але. Бо Сергій, так смачно, так солодко. Дуже смачно. Але. Дуже солодко. Але є але. По-перше, ти не можеш просто так, навіть якщо в тебе є гроші, орендувати квартиру в Америці. Це не так, як у нас Ноеликстера, на тата по телефону заплатив за вдаток, пішов. Ні, Боже, це я не хочу просто довго витрачати на цей час, але це майже неможливо. Ні, не це не майже неможливо. Це неможливо. Тобі потрібно знайти обов'язково поручителя, який заручиться за тебе. Заручиться за тебе є таке українською? Перепрошую, виправте мене в коментарях. Як буде <гум> заручиться, поручиться. Ти мене не поручиться, дивимо. так. поручиться за тебе. Тобто людина має а, довести. В цьому комплексі, в якому ти живеш, прийти і надати документи, що вона отримує таку кількість грошей, яка перевищує втричі місячний, місячну оплату за квартиру. Умовно, якщо квартира коштує 3 500 тисяч доларів, маю я знайти людину, яка офіційно живе і працює в Америці зі всіма документами, яка прийде і скаже: Я являюся офіційним поручителем, в разі, якщо валіни не буде грошей. Ну, тому що всі бояться, дивляться, Україна, о Боже, в них же ж можуть там банки заблокувати. Навіть якщо в мене є нормальний дохід, ну це все рівно. Я прийшла, кажу, я блогер, я нормально працюю. Тобто, щоб отримати орендовану квартиру за шалені гроші, ще треба довести, що ти можеш платити за неї та ще й взяти людину, яка офіційно підпише листи. Це дуже складно. Шалені це які? А, нормальна квартира. Коштує 3 500 тисяч доларів. Зараз я знімаю квартиру, яка коштує 2500, 2500 доларів. Але страхування автомобіля, щомісячно ну, десь там 170 доларів. Бензин просто шалено. Я в мене автомобіль, який їсть дуже багато. Тому на тиждень 100 доларів. Якщо ще їздити в Олей просто 100 доларів на тиждень, тобто 400 доларів да, на uh -huh. місяць, 400-500 на місяць лише на бензин, а комуналка світло, газу там немає, світло і вода. Світло і вода десь приблизно в районі 200 доларів на місяць. А інтернет 100 з чимось доларів на місяць. Uh -huh. А мобільний зв'язок 120 доларів на місяць. Просто мобільний, мобільний зв'язок. я просто рахую, да що в місяць це не, не оренда квартири 2500, Це просто отаке ще отакий от перелік і страхування квартири так само. І все це навіть якщо в тебе є гроші. Якщо ти заробляєш, це все потребує знань англійського. Тому що оплатити це в мене цілий квест в кінці місяця, на початку місяця. Я така, так, їдемо в банк. Америка це країна, в якій досі є пошта, мені приходить. Отака кількість листів. Тобто це не так, це не держава в смартфоні. Це не дія. Це не дія, це Господи. не діджиталізована країна. Друзі, Америка в цьому плані відстала. Чесно, там немає навіть в мене е, додатку банку. Я не можу просто так перевірити свій баланс. Це мені треба дзвонити в банк і питати, скільки в мене грошей на карті. Мені треба їхати в банк. Як відбувається оплата? Вони в цьому плані якісь доволі консервативні, типу папери, дзвінки. Там досі є чеки. Ти виписуєш чек в бумажці і оплачуєш. Я оплачую квартиру чеком, на якій написано 2500, підпис банку, моя підпис і листочок даю. Ну, Там та, та не можна кешем заплатити. Буде Америка вчитися у нас, як робити державу в смартфоні. Давай підіб'ємо, просто щоб зрозуміти. Дуже дорого. А на... харчування. Ось. Дивіться, по-перше, я приїжджаю в Україну, я кайфую, я насолоджуюся цими на помідорками, з сільпо огурчиком. Там все пластмасове. Дороге. Тобто, дивись, в Америці є все. Це країна, в якій є все і навіть більше. Просто все. Але для того, щоб отримувати якісні фермерські пахучі помідорки. Морально ну, мільйонером треба бути. Я не знаю, скільки треба заробляти, аби коштувати цей органік там Whole Foods, купувати. Тобто я відверто зізнаюся, що я економлю вперше. Напевно, що так за останні 6 років свого життя я ж блогер-мільйонник. Але в Америці я людина, яка дивиться на ціни, яка каже: Синочок, сьогодні. Ми не візьмемо тобі цю шоколадку, тому що нам потрібно з тобою платити за квартиру, комуналку, -да, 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 да те, що я вже переговорила. Тому я економлю, я їжу в магазини, які дешевші, я їх шукаю. Бо якби я харчувалася здоровими смачними продуктами органік, то напевно, що я би витрачала в місяць десь там. Ну, 2 500 тільки на їжу. Тисяч доларів. доларів. А так ми витрачаємо на їжу. Треба рахувати, чи, чи не важливо? Ну, Коротше, д... просто Давай. дуже дорого. Е, ну, от Ми раз заходимо в магазин, один раз це десь там ну, мінімум 120 доларів. А якщо ми закупаємось на тиждень, то це десь 180 доларів. Я просто раз закупилася на тиждень, думаю, все, ми більше в магазин не ходимо. 180 доларів заплатила, повний холодильник їжі, а потім синочок каже, мамочка, я хочу суші. І ми заходимо, купуємо суші там 15 баксів, і ще попутно. А ще томатний сок, а ще водичка, а ще та та та, -та Бац 80 немає. Тобто на їжу я витрачаю близько 2 тисяч доларів. Давай так сумарно в місяць, ось твої витрати це так. Це, це близько 7 тисяч доларів. Сім тисяч доларів. Але, е, це суто побут. Суто побутові базові речі. Побут і базові речі. Ну, ще можна додати до того: там розваги, батути. Ну, які розваги в мене зараз? Батути, е, дитячі кімнати, е, е, каруселі і так далі. Каруселі і футбол. Я ж вожу сина на футбол. Е, тому близько 7 тисяч доларів. Я все, що заробляю. Раніше я мала можливість відкладати і не рахувати нічого. Це почекає це. Я ще не ходжу до косметологів, не ходжу на процедури там якісь. Волосся фарбую раз на два місяці. Сама роблю укладку в Україні. Я взагалі вже забула, як мити голову. Правду кажу. Я не мила голову сама. Я йшла в салон, лягала, працювала в цей час, а мені там все роблять. Там я мию сама голову. В мене немає няні, в мене немає прибиральниці, в мене немає нікого. Але я не ні в якому разі, будь ласка, не подумайте, що я тут бідна, нещасна, така в Америці сижу, жалуюсь на життя. Ні, я дуже щаслива, дуже щаслива, що я побудувала свою кар'єру так. Що навіть в період війни, навіть в Америці, я маю можливість забезпечувати себе, забезпечувати дитину, ні в кого не просити і заробляти е, нормальні гроші. А скажи мені, будь ласка, а для чого це все? Вжити в Америці, ось так, як ти це описуєш, так. якщо можна жити тут, відкладати, мити голову в салонах, мати mm -hmm. няню, мати прибиральницю і ще й відкладати? А, ти знаєш, якщо існує, навіть 0,01% загибелі мого сина потенційної тут, ніколи в житті він не буде жити тут. Мені це дуже боляче. Я обожнюю Україну, я маю все. Зрозумійте, я, от те, що зараз маю, я йшла до цього, все своє життя. Люди, все своє життя. Моя мрія здійснилася повноцінно. Десь за рік до війни я відчувала себе, от саме так я їздила на Порщі шикарному. Я, ну, мене просто от всі двері, отак. салони краси, якісь прем'єри, інтерв'ю Катя Осача. Ну, Тобто я вже досягла того рівня, коли я почала кайфувати, і думаю, ось воно, ось цей успіх. Починається війна, і я розумію, що ну, ну ні. Я маю жити там, де моєму сину безпечно. Я... Чесно страждаю трошки морально, тому що я дивлюся на роботу своїх колег. У них все кайфово виходить, вони заробляють не менше, ніж було до війни, бо вони тут, в них є контракти і все окей. Тому мені сумно, але мій син, я ж з ним розмовляю і розмовляю з ним як з дорослим. Він знає, що війна. Він каже, мамочка, він може прокинутися. Мамочка, ну там ще не умер Путін. Я так хочу, щоб Путін помер. Мамочка, він просить показати відео. Він вчора ми зізвонювали з ним, він каже. Мамочка, а там наш домі ще не розбомбили, покажи мені відео. А, він дуже боїться, він свідомо боїться. Він навіть тривоги, ну, тобто десь по телефону я там чую тривогу, він лякається, зжимається, я його питала і розмовляла. Кажу, синочок, дивись, там вже плюс-мінус безпечно. Будемо спускатися у підвал. Він Каже, мамочка, я не поїду, я боюсь. Я дуже хочу в Україну, але я боюся, я не поїду. Давай, мамочка, от тільки закінчиться війна. Ми одразу поїдемо в Україну, тому я це роблю виключно, виключно, виключно заради сина і заради його психологічної безпеки, не тільки фізичної. Скажи, ось ця розмова з сином і те, про що він сказав. Ти дійсно після нашої перемоги готова повністю повернутися і жити в Україні? Чи ти все ж хочеш будувати подальше життя в Америці? Дивись, я з тобою і з глядачами повністю відверта. І в принципі, зараз, як блогер-мільйонник український людина, яка працює і заробляє на українському ринку за правилами, я б мала сказати: Сергій, звісно, я повернуся в Україну. Тільки Україна в моєму серці, я патріот. Я би так мала сказати, щоб не отримати хейт. Але я відверта перед тобою і перед глядачами і перед собою. Я скажу, що я вже не зможу жити без Америки. Я даю собі повний звіт. Що я люблю цю країну, люблю її рівень. Я хочу, аби мій син навчався в тій школі ідеально знав англійську, і щоб в нього було безпечне майбутнє з високим потенціалом і це можливо в Америці. І я знаю, що я можу досягти успіху в будь-якому куточку світу, якщо я цього захочу. Але без України я теж не зможу жити. Абсолютно. Бо мені мене коли питають, а ти не хочеш блог перевести на англійську? Чесно, коли мені так кажуть, в мене от, ну нудота підходить ось так от до горла. Я не хочу працювати на американську аудиторію. Я не хочу подобатися, намагатися перевести там блог англійською. Ну, не хочу. На даний момент мого життя я бачу свій розвиток, розвиток своєї кар'єри виключно в Україні. Тому е, я собі так думаю: ну, в моїх мріях це 50 на 50. Я мрію жити на дві країни. Я мрію. Е, Ну, я, якщо чесно, не мрію про кар'єру в Америці. В мене немає такого, що я приїхала в Голівуд. Я там в Голівуді буваю що два тижні, прямо в Голівуді, де знімаються фільми, де все. Я не мрію, типу, ой, я мрію знятися в Голівудському фільмі чи ще щось. Я хочу брати там досвід, надихатися, вчитися і використовувати цей досвід в Україні. Я спостерігаю за, не знаю, навіть за дитячими майданчиками, як вони там облаштовані. І перше, що приходить в мою голову, це. Треба зробити таке в Україні. Я от приїду і буду використовувати знання цієї системи в Україні. Я про це мрію і дуже хочу, щоб так було. Тоді, фіналізуючи твій зараз час перебування в Америці, твій побут, твій досвід станом на зараз мамі, яка сама з дитиною так. в Штатах. Наскільки це складно? А, оскільки я людина, яка обожнює інколи бути самій, я творча людина, і я коли одна, я надихаюся, в мене якісь плани створюються. Мені дуже комфортно. У мене взагалі така історія, що я насолоджуюсь від всього, що відбувається в моєму житті. Коли я жила в гуртожитку з п'ятьма дівчатами, нас жило шестеро дівчат в гуртожитку, стояло три двоповерхові ліжка, був бруд таракани. Але я була така щаслива в той момент, бо я в Києві я йду до своєї мрії, я навчаюсь на бюджеті. Я кайфувала в гуртожитку, на тонісі. На де там ще я була. Коротше, я намагаюся шукати позитив в тому, що є. Тому зараз я об'єктивно розумію, в мене немає іншого варіанту. Чи є в мене інший варіант і є в мене вибір бути не одною з дитиною в Америці? Ні, немає. Тому що робити? Або сісти, плакати, вмирати, ридати, яка я бідна, пожалійте мене, але світу зараз не до мене. Кожен турбується про себе і про своє життя. Або створювати жіночі проекти, жити, насолоджуватися, ходити з сином на океан, вчити сина кайфувати від материнства, від його розмов, як він росте, створювати щось класне, я обираю, як ти вже зрозумів, друге. Доки такий період в моєму житті, поки я одна, я намагаюся насолоджуватися цим періодом, тому що я добре знаю, що в майбутньому, ну я точно, напевне, що не буду одна. Тоді, скажи, будь ласка, плавно переходячи до того, що ти людина творча і е, хочеш створювати, створюєш різні проекти. Угу. Ти в Україну приїхала вже втретє, так. приїхала не просто так. Зараз ми відкриємо трішки закуліся того, що ж ти тут робиш останніх кілька днів. Так. Але скажи мені перед тим, втретє, ти в Україні підозрюю, перший приїзд був більш стресовий, більш нервовий. Зараз тебе досі так сильно тригерять тривоги. Ти досі. З першим звуком біжиш в укриття. Чи ти вже трішки, як і всі українці, ну називаємо це так, не звикли, та, бо звикнути неможливо, трішки адаптувалися до цього. А, ти знаєш, мене американці, навіть коли чують, що я лечу в Україну, всі питають. Опа. Нічого страшного, всі <світ> питають, що «Бачка, бачка. о, Боже, та хай в кадрі, це що не можна так? Ну, слухай, я не знаю, ти питаєш за Чубчик, чи там все океане, тут ціла сережка впала. Ні, ні, я вважаю, що це можна так і брати і нормально не вирізати. Ми тоді чорно-білим зробимо, знаєш, цю вставочку. коли американці мене питають, що О Боже, ти летиш в Україну, як це ж страшно. А я розповідаю, що я інфлюенсер, я блогер, в мене є аудиторія, і мені критично важливо відчувати настрої українців зсередини, інакше я не можу себе називати українським блогером. Бути в контексті. Тому в контексті, тому я приїздила в найважчі періоди. Я приїжджала в блекаут, коли в мене там не працював туалет, 21-й поверх, я відчула все на собі, і мені то було дуже важливо. А, я тобі скажу, що в перший раз я була настільки щаслива, що я прилетіла до України, що я не боялася тривог, мене навіть хейтили за те, що як ти можеш радуватись, бо я сказала в сторі, що привітайте мене, це моя перша повітряна тривога. І я дійсно така, вау, перша повітряна тривога. Але тільки потім, ну вже зараз, я розумію, що таке повітряна тривога у контексті, що летить ракета, яка потенційно буде вбивати наших дітей. Звісно, вона не може викликати таких емоцій, тому за це щиро прошу вибачення. Я вмію його просити і вмію визнавати свої помилки. Зараз я відповідальність страшенно відчуваю за свого сина. І коли повітряна тривога, я така думаю, так, я можу зараз померти. Ніхто не знає, куди зараз прилетить ракета. Що я можу для цього зробити? Я можу спуститися на паркінг. Це важко, ну так, хочеться поспати. Але якщо є хоча б один відсоток вірогідності, що мій син залишиться без мами, я краще спущуся в тривогу. Так, я спускаюся в кожну тривогу на паркінг, я сплю в машині, коли лунає тривога, і відчуваю себе в безпеці в такі моменти. Знову ж таки, в першу чергу, думаючи не про, про, сина. про себе, а, а про син. Тоді давай розкриємо карти. задля чого це все. Ось ці спускання вниз, е, хвилювання, тривоги, твій приїзд в Україну. Ти вирішила все ж. Що якщо в 2018-му з Ютубом не вийшло, може вийти в 2023-му, Ти тут, щоб розпочати свій проект на Ютубі. Це подкаст, як не дивно. І я хочу запитати про що він, тому що мені здається, тільки лінивий зараз не намагається створювати якийсь подкаст. Про що твій і чим він буде відрізнятися від всіх тих мільйонів подкастів, які вже за останніх півтора року масово створюються на українському Ютубі, в тому числі. Я дуже щаслива, по-перше, що це відбувається. Дякуючи, хоча не можна так говорити, але завдячуючи цій війні, я зрозуміла, що якщо не зараз, то коли, треба робити зараз. І ось нарешті я народжую свій е, авторський проєкт. Вибач, як гарно буде лягати в анонс. Я вагітна. І ось, нарешті, я, я народжую. Я народжую цей проект, тому що я дуже довго думала, чому я власне не заходила на YouTube. Тому що я вагалася в собі. Була, може, не впевнена, я думала, що, блін, вже так багато людей, моїх подруг і друзів, я тваршую з раміною, з Анатолієм Анатолійовичем. І я така думаю: так, ну все ж зайнято, ну що, я знову прийду і буду брати інтерв'ю в Зірок. І, от, коли трапилося розлучення, я гостро відчула, що саме ця тема дуже актуальна у війну, і я хочу зараз про це говорити. Знову ж таки, наразі це є на часі в мене. І великої кількості людей, не тільки жінок, але й чоловіків. Тому мій подкаст називається розлючена. Розлучена. Опача, яка гра слів! Розлучена, розлючена. Так. Це просто розлючена. Написано розлучена, перекреслена буква У і зверху розлючена. Я розлючена на стереотипи про розлучення. Які існують в нашому суспільстві. Я розлючена на те, що е, жінок, які розлучилися з чоловіком з чоловіком, називають е, розвідонка з прицепом, а чоловік при цьому красавчик, жеребець, в нього все попереду. Чому досі в 2023 році існують ці дурні стереотипи? Чому жінка живе у шлюбі, страждає, її принижують, е, там, може інколи б'ють, а вона живе? З ним все життя і думаю, ні-ні, ні, я не буду розлучатися. Що люди скажуть? Що люди скажуть? А як же ж я одна з дитиною? Бо мама ж мені казала, що хто полюбить твою дитину, ніхто її не полюбить. Не вийдеш ти вдруге заміж. А що ж ти будеш робити без його грошей? Коротше, мене настільки розлючують у ці, ці всі брідові стереотипи, що я вирішила розвіювати їх разом з відомими. Знаменитими та успішними українцями і не тільки. Ми будемо розмовляти про розлучення. А вони будуть всі гості, теж як умова, що вони мають бути розлучені. Не обов'язково не обов я вважаю, що ні ну бажано Дивись, у кожного в житті було розлучення. Можливо, з роботою розлучення, розлучення з першим коханням. Мені дуже цікава думка і почуття людей, які в них були в той момент. Як відомі люди переживають це, що вони відчувають, що відчувають чоловіки, коли успішні та відомі люди розповідають про свій біль, це працює знову ж таки на мене, я коли розлучилася, перше, що я робила, я гуглила, як пережити розлучення. Як забути коли абсолютно серйозно. Ти гуглила я як Google. пережити розлучення? Да. Да. Слухай, я навіть не подумав би. І що видавав? Я завжди Вибач, що видавав Google? Якусь якусь російську херню. Вибач, бач, і тому нам треба працювати ще більше, щоб на будь-який запит в Google Google видавав український контент Українськомовний контент. На українському просторі. Немає жодного проекту, який би я, я взагалі хочу зробити проект, який був би ліками. Ліками для людей, які переживають розлучення або ж страждають у шлюбі, не можуть наважитися розлучитися, ми зробили соціологічне опитування. Ми опитали більше п'яти тисяч жінок перед тим, як стартувати. І більшість з них, ну, хто переживає не дуже зараз хороший період, тобто, кому зараз погано, серед тих жінок ми зробили опитування. І 90% жінок живуть у шлюбі і не можуть розлучитися через стереотипи, які існують. Бо бояться ну найперше на першому місці, це, звісно, фінанси. Вони бояться, вони не знають. Тому я дуже хочу підтримувати всіх жінок і чоловіків і розповісти, що і чоловіки страждають, і що вони відчувають. Чи варто зберігати шлюб? Чому розлучаються у війну? Як цього уникнути? Ну, коротше, я дуже сильно, я шалена, я зараз говорю. Я, прям, я дуже вірю в цей продукт, і я дуже хочу, аби він дійсно став ліками для наших людей. Як ти вважаєш, Як тобі ідея? Слухай, ідея. Клас, я сподіваюся, що на момент виходу цього відео вже так. перший, а може і не перший випуск є на твоєму каналі. Посилання ми, звісно, підтримуємо і залишимо в описі під цим відео. Ми підтримуємо українськомовний контент. Я, я впевнений, що ти це робиш якісно, знаючи твій перфекціонізм і прагнення до ідеалістичності в багатьох моментах. Тому обов'язково подивлюсь, дам щирий фідбек. І обов'язково напишу і в коментарях більше мислів, і тобі запишу голосове. Прямо поділюсь своїми враженнями. І ви так обов'язково зробіть, тому що тема дійсно. Дуже важлива активально. і поки що ніким особливо не зайнята. Тому чекаю з нетерпінням і залюбки подивлюся. Скажи Я дуже переживаю. Я дуже переживаю. Не переживай. Він, він вже ж на момент цей вже, вже, вже є. є. Вже Будь є. ласка, перейдіть, подивіться. Скажи, скільки виходить виробництво одного випуску? О Боже! Просто страшенно долар дорого. я тут приїхала, знаєш, все в доларах. Думаю, так чекає в Америці чи в Україні? Все просто в Нічого не помінялося, Стелі... Ціни шалені, так? ціни шалені і чомусь все в доларах. Ну так. давай назви. люди мають знати Яка скільки сума? коштує креатором контент. Слухай ну близько близько тисячу доларів. Десь так один. Ну один це б... зрештою, все це студія, робота операторів. Твій монтаж. мейкап, який теж ти мені зізнавала скільки приблизно мейкап коштує е, професійно Ну, 100 доларів. Сто ти мені казала більше. 300 доларів коштує стиліст. Але я ж беру комплексом. Типу, не один випуск. А там я кажу: ось в мене є моя зустріч з підписниками, яка яку заради якої я теж сюди приїхала. Лекція зустріч з підписниками, інтерв'ю, мої зйомки. Тобто декілька образів 300 доларів. А мейкап скільки я казала тобі? Ну то десь 200. 200. це з супроводом і це з волоссям. Ну тобто ціни орієнтуйтесь так, такі 100-200 доларів. Ну це не... хороший прекрасний візажист. Ну я просто для того, щоб люди теж орієнтували, скільки коштує створювати якісний продукт. Це була одна, і ви не уявляєте, як мені да, важко було на це піти. Але в тебе Але... є одна особливість, яку я здивувався. Ми як? дійти до того, щоб у нас у випуску були рекламні інтеграції, працювали випусків. Ну, з 10, і то це з'явилось одна, а наступна з'явилася ще через 5, 6, 7, 8, може, знов 10. Коротше, ми фігачили дуже довго, поки до нас почали приходити спонсори, бо вони побачили результат, побачили перегляди, фідбек. як. Тут я спілкуюся з Аліною напередодні, і вона мені ну, в хорошому сенсі е хизується, Давай так, тішиться так. тим, що на неіснуючий подкаст, який ще навіть не знятий на той момент, ти змогла продати три інтеграції і покрити затрати на три випуски. Це Як це взагалі можливо? Відкрий секрет! Це шаманська магія. Ти знаєш, я дуже щаслива, що я маю людей, які мені довіряють. Перше, це рекламодавець, який зі мною працював, який знає мене, який повірив в мене. Я так шалено вдячна. Я плакала. Я в той момент, коли я отримала так. Я реально пустила сльозу. Та ти отримала що... три так. бо На 3 Я 3, «так», на перші три випуски, ну, які зняті. Тобто, уяви проєкт, який ще не існує, навіть немає YouTube каналу, я просто розповідаю ідею, і мені кажуть так. Я вражена, що усі зірки, яких я запрошую, знову ж таки на неіснуючий канал, кажуть мені так. А знаєш чому? Тому що всіх вражає суть. Я кажу, так я вирішила робити корисний проект на Ютубі. Так, в мене є дуже великі ризики, що його не будуть дивитися, тому що всі звикли до хайпу, до трешу, до ексклюзиву, до брудної білизни, а там не буде брудної білизни, там буде душа, психологія, філософія, особисті історії. Тому це дуже ризиковано, Але я дуже щаслива, що мені кажуть так і вірять. Чесно, я досі не можу повірити в те, що такі люди, які прийшли до мене, яких ми вже відписали, які згодні на наступні зйомки. Що вони мені кажуть, так. Бо зазвичай як це відбувається? Ти показуєш вже готовий продукт, він має бути вже популярний, набрати там охоплення, перегляди, і тільки тоді до тебе підуть зірки. Ти знаєш це, так? Mm -hmm. Напевно. А Зірки йдуть навіть просто-просто чуючи ідею, вони кажуть: вау, клас! Це не просто ти на подкасті. А це дійсно займатися важливою справою. Тому я дуже хочу вірити і сподіваюся, що люди, глядачі, українці, теж мені скажуть так. І Четверте, скажуть: ти так. робиш хорошу справу, я дуже в це вірю. Я дійсно хочу робити корисний продукт і корисний контент. Блін, я не знаю. Зайде, не зайде? Я вірю в це Це Ютуб. Ютуб трушність. Якщо воно класне, якщо ти будеш це робити щиро, мені здається, аудиторія відчує фідбек. І, до речі, саме в тому подкасті я дещо привідкриваю завісу особистого життя і розповідаю про ситуації, які були за кадром. Ну, все. Ось, ось і на цьому класно завершувати нашу розмову як плавний перехід для того, щоб люди, коли послухають і подивляться це відео, одразу захотіли. «Ага, Аліна ж там щось ще в так, подкасті так. розповіла». я там Таке розказую, Ой, Боже. Все. Там о Боже. Я тобі щиро бажаю успіху. Я підтримую українськомовних креаторів, я підтримую так. українськомовний контент. Нехай його буде більше. І якщо вам як Аліні здається, що всі ніші вже зайняті. Всі формати вже розібрали. Повірте, цього має бути дуже багато, щоб Google при будь-якому запиті видавав саме українськомовний контент. Тому працюємо і створюємо класний українськомовний простір, українськомовне медіа в Ютубі. Зокрема, знаєш, завдяки кому ми можемо це все робити? Нашим так. фантастичним Збройним силам України. Звісно, і в кожній розмові ми намагаємося. Частинкою, маленьким шматочком, як ми можемо долучитись допомогти, і наш гість, як правило, щось приносить. А ми, як правило, це розіграємо. Я знаю, що ти теж не з порожніми руками до нас прийшла. Так, я Давай, спочатку зар... тобі. Ти е, коротко скажи, презентую. що там друзі, персонально з Америки для проекту розмова для цього прекрасного ведучого Сергії mm. Лиховиди. Не то, щоб це піде мені, але. Е, ну, я думаю, що ти, давай, був, давай, ти був би відкриваю. радий, якщо так. ти коли ти побачиш, що там. Дивіться, увага! Воно ще, бачите, з дюті фрі, ще закрите. Я везла його через весь світ, друзі. Ви не уявляєте, що я зараз тримаю у своїх руках. Це текіла, яку робить Кайлі Дженнер, сестра Кім Кардашян. В неї особистий бренд. І це найпопулярніша текіла в Америці. О, май гуднес! Oh, this is so cute. So cute, really unbelievable. Короче, вона не дешева, скажу вам так. Це найбільший розмір, big size. Yeah, really big size, really <laughs> XXXL. It's so you're so fantastic. excited. It's fantastic! I'm so excited. Oh, nice. Um, like want to try? Man, it's you want to try? No. No? Why? No, because I'm. I'm I'm so, I'm so uh, sport guy, ага. I'm just, you know, only uh, Pepe Zos. <laughs> і все ж у Ні, що Ти маєш не так сказати. Ти не можеш це трай, тому що це для підписників, а не для тебе. It's not for me, you know, it's for you guys, not for me. Друзі, привезла спеціально з Америки та щила в руках в ручній покладі через весь світ спеціально для проекту розмова. Цей прекрасний ведучий надихнув мене на те, щоб привести щось оригінальне, класне, тому що місія у нас дуже важлива зібрати гроші. На ЗСУ. Більше, а на що ще? будемо збирати? Дивись, запити є завжди. Ми mm -hmm. кажемо про те, що можеш мені дати. Я знову ж таки дуже сподіваюся, що нас Ютуб не забанить, я буду її тримати. Та ось, не так, ось так бочком, ми ж не п'ємо в кадрі. Та? Е, ось цю пляшку, я не знаю, можна купити таке в Україні чи не в можна, можна Не звісно, можна, звісно. Не, тр... не можна в Україні купити. Ні, ні в Польщі, ні в Україні, ні в Європі. Ні мож... ну, в Європі це я вже не знаю. Коротше, в Україні купити не можна точно. Unbelievable, unforgettable. Короче, друзі, цього разу. Подарунок, це пляшка ексклюзивна текіла від Каели Дженер. І from the з Америка. Ось і все дуже просто. Схема проста: 50 гривень це ваш вхідний квиток в нашу лотерею. 100 гривень 2 квитки, 1000 гривень 20 квитків. Коштує вона о, в рази більше. Тому ви просто за полташечку можете виграти ось цю величезну ексклюзивну пляшку. Всі кошти, які ми зберемо через тиждень після виходу цього відео, ми передамо на потреби ЗСУ туди, куди це буде найбільш актуально, найбільш важливо і найбільш необхідно, тому що сама розумієш, трапляються різні події в нашій країні, і бувають потреби змінюються в секунду. Тому ми збираємо, ми не конкретизуємо на що, але повірте, всі звіти є в нашій спільноті, всі кошти доходять туди, куди вони мають дійти і допомагають нашим збройним силам України. Тому ваше завдання накинути на банку якомога більше. А далі ми через тиждень рандомно обираємо переможця, пляшечку вам відправляємо. від Kylie Jenner. And, from USA. From USA, та байнова пошта Ент. Everything you you want. If you know what mean, who is on duty today. Ну no. і все буде круто у вас. А у нас буде ще краще, бо ми допоможемо Збройним силам України. Дякую. Я тобі дуже дякую. По перше, що ти такий ексклюзив. Нам везла е тарабанила, як Тарабан. то кажуть, в тих сумках прямому сенсі цього тих довезла. Я дуже дякую тобі за ці дві години, які пролетіли ось так. При тому ми багато що не говорили і залишили поле для діяльності іншим інтерв'юєрам. Зрештою, щоб ти мала що на подкасті розповідати. Вийшла, як на мене, дуже дружня і тепла розмова. І я дякую тобі за те, що ти не ховалася за масками, за те, що ти намагалась бути відвертою, щирою, про все говорила ну, так, як ти вважала за потрібне. Я за цю щирість завжди вдячний гостям. Бо мене потім питають: а як тобі здається, гість був щирий чи не щирий? Мені важко на ці питання відповідати завжди. Бо мені завжди хочеться вірити, що гість був максимально щирий сьогодні. Мені здалося, що ти була щира. Здалось. Ну слухай, я ж як істинний журналіст, знаєш, залишаю цей маленький кричок. Мені сподобалась наша розмова, і глядачі вже напишуть свої враження в коментарях. А я попрошу тебе на ось ту камеру, та яка тебе гарненько знімає, звернутись до всіх, хто буде дивитись проект розмову. і ось від шаманської поділитися цією своєю фантастичною енергією, впертістю, запалом, мотивацією, і надихнути всіх, хто цей випуск буде дивитись. Мої котики. По-перше, я хочу дуже подякувати тобі за те, що ти робиш дійсно супер корисний контент на Ютубі. Твої розмови надихають, вони цікаві, вони глибокі. І я в Америці дійсно їх дивлюся на великому екрані перед сном. Мені дуже подобається. Правда, це прям ван лав. Так що дуже, дякую. дуже тобі дякую за те, що ти робиш. Це діти не пошкодувала. Глибо. Що ти прийшла? Я тобі більше того скажу. Хай не ображаються на мене друзі, тому що в мене так медійні друзі. Толічка пробач, але ти мій улюблений інтерв'юер на Ютубі. Тому саме я сьогодні тут. Я тобі дуже вдячна. Я думаю, підписники так само погодяться. Це новий рівень і те, що ти зробив от зараз за останні півроку. Ну я спостерігаю за тобою. Останні півроку це просто шалений стрибок. Тому твоя історія теж дуже надихає. Ти крутий. Дякую. Шановні телеглядачі, сказала б я, якби я працювала на телебаченні, але зараз ми на Ютюбі. Я хочу сказати вам, щоб ви вірили в себе, тому що на моєму прикладі ви можете чітко зрозуміти, що як мій брат казав мені в дитинстві, Алін немає нічого неможливого. Я колись повірила в ті слова, щиро повірила. І сьогодні перед вами приклад, що немає нічого неможливого. Звісно, мені ще. Чесно, рости і рости. Я не вважаю себе супер якоюсь там успішною, але якщо порівняти ту дівчинку з Немирова і сьогодні, то звісно різниця невеличка є. Вірте в себе, і знаєте, я живу завжди з таким меседжем, з такою думкою в голові, що живіть. Як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. Наше життя дійсно, як в прямому ефірі. Я щиро вдячна кожному українцю за те, що ви такі сміливі, за те, що ви такі незламні. Я пишаюся вами, я пишаюся, що я українка, і я завжди про це говорю з такою шаленою гордістю. Я дуже вірю, що скоро ми переможемо, тому що інакше просто бути не може. Наші ЗСУ, наші найсексуальніші, найсильніші, найміцніші хлопці ми маємо в них вірити. Маємо своєю енергією, своєю роботою завзятою, їх надихати. І ми точно переможемо, так? Слава Україні! Героям слава! Алінчу, я тобі дякую, але ти ж дивишся розмову і знаєш, що я це дивлюся. ще не все. Останнє, що я прошу зробити героя в моєму проєкті. До кінця я не дивилася, що, ага. <с? <с?> що там. А хтось та й дивиться. А там же ж треба, щоб герой попросив підписатись на мій канал. Бо я коли прошу, ті вже бусінки, котики, ну, ну вже не підписуються. Ну, вже напевно я їм набрид А гість просить. Несеться на раз. Два. А ти скажи навіщо підписуватись? А тому, що не пропускають нові випуски, раз підтримують креатора два. А що третє, ще треба сказати, чи що мені може просто Ні-ні, ага. Друзі, насправді це дуже важливо підписатися, тому що ви просто б знали. Ну, ви вже знаєте, скільки коштує виробництво таких проєктів. Люди дійсно витрачають великі на це гроші, зусилля, хвилюються, переживають. І все для чого? Для того, щоб сподобалося вам, для того, щоб ви ввечері за келихом вінця чи там пивка стиранічкою сіли да кайфанули. Тому я дуже вас прошу. Що підписуватися, ми маємо рулити на Ютубі. Ну, що це за хірня? що в русні там мільйони підписників на каналах інтерв'юєрів. А в нас так мало. Скільки в тебе? Сто сімдесят. Та йоп операсита, да неподобство це. Має бути канал мільйонник, будь ласочка, до кінця цього року. Підписуйтесь, я вас дуже прошу, надихаю. І я вам обіцяю, що кожен, хто підпишеться, я шаманською енергією на шаманю вам ще. Якщо вже після такого не підписатись, все аргументи закінчились. Аліна, дякую тобі, успіхів на Ютубі і моє фірмове. Побачимось. Побачимось.